Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Євген Гуцало. Коляда. Тітонька Анна Піхота про всіх знає все і про якого-небудь заморського імперіаліста може розказати так, наче про старого діда, з яким іще за молодості пасла худобу в полі. А вже для того сільського довгожителя не пошкодувати такого мальовничого слова, що видався б свідок її відшумілої молодості ще страшнішим від заморського імперіаліста. Думаєте, погода винна? Чи винне радіо, що набалакує на погоду? Навіть не винні оті, що в космос літають і небо довбуть, бо ниньки продовбали, а завтра само залаталося. А винен глухий Микита. О, бачите, як буває. Винен якийсь один чоловік, глухий Микита, а небо карає всеньке село і мене грішну. Має зло на глухого Микиту, бо перемудрував її іще влітку грубу. Перемудрував і перемурував не тільки за гроші, а й за кілька могоричів. Здається, не повинно б куріти, коли так щедро замогоричено, а грубка курить. Ні в кого в селі дим на хату не суне, а в тітоньки Піхоти суне. А що небо все бачить і все знає, то не може не покарати глухого Микиту за недбалу роботу. І так тяжко небо карає, що всі мучаться, бо як не мучитися, коли з осені, як зарядили дощі, то й досі. Ледь вивезли з полів цукрові буряки на завод, а на тваринницьких фермах що коїться, а на пташнику дороги в чорноземних полях розгрузли, що й на тракторі не доберешся до скирти, аби привезти соломи. Годилося б і склад мінеральних добрив підремонтувати, бо пропадають добрива, розтікаються, шкоди завдають, але ж негода. Плаче небо, плачуть поля, плаче далина, тож хіба людська душа не зажуриться за сонцем, за снігом та морозною зимою? Хіба людська душа не заплаче разом із далиною, із полями, з небом? Невже й Новий рік навідається без морозу та без снігу, в холодних сльозах? Та не хочемо такого новоріччя. Нехай припізниться в дорозі на день, а то й на тиждень, зато прийде з такими гостинцями, як і споконвіку на нашій землі водиться. Хай завітає зі сніжком лопатим, і з вітерцем сивим, і з заметами пухкими, з морозцем весело скрипучим, і з нічними зірками наколющено-крижаними. А як тільки глухий муровчик Микита, якимось чином прочувши про свою велику провину перед небом, таки завернув до хати тітоньки Піхоти, таки помудрував над грубою, що груба перестала куріти димом, і таки вкотре випив добрячий могорич у злоязикої господині, якось непомітно так посухішало повітря, подаленіли й полегшали хмари над землею, відсунулися від села темні обрії, прибуло холоду, від якого стужавіло багно, і потвердішали стежки та дороги, і нарешті закружляли перші білі мухи. Поростило небо оту глуху тетерю, сама до себе озвалася тітонька Піхота, дивлячись у вікно і в'яжучи дерев'яними шпицями вовняні панчохи на зиму. Перші білі мухи спочатку танули і меркли на землі, не в змозі здолати багно, яке зголодніло ковтало їх. Та скоро білих мух побільшало, сипнуло, як із рукава, чорна земля забіліла тонкотканними полотнами якоїсь надзвичайно вправної роботи і посвітлішала на змученому виду, ось-ось уже збираючись усміхнутися від давно очікуваної радості.
Сипало і сипало снігом, і вже надвечір'я, чорне з лиця, як вівчар, підступало до села, наче у вовняному кожусі, накинутому на опашки, розвіяваному вітром. І одмінилися пахощі в садах та на городах, і дерева почіткішали та прибрали бадьорішого настрою, і музика тихої метелиці присипляла в гніздах неотлетілих птахів, і вогні у вікнах спалахнули яскравіше, ніж завжди. З комина в тітоньки піхоти ручаївся попелястий дим, вився поміж сніжинок, а сніжинки вились поміж диму, і заходила над селом та над полями зимова ніч, дарована милосердним небом. За селом у яругах, порослих лісом, сніг спершу сіявся на бліді коси померхлих трав, шарудів по опалому листю, бився об гілля, відскакував од чорних стовбурів, хурделився по закущених терниною кручах, сірів димом поміж глоду і горішини. Всю осінь і початок зими, обідрані й голі, сплюндровані смутною негодою, ці заліснені яруги ввечері, коли снігопад лише розпочався, вже не відлякували розбійницьким виглядом, а посвітлішали і подобрішали, наче готуючись до свята зими. На старій дикій груші, що росла над урвиськом, заскрикотала сорока, зірвалася з гілля і понесла свій сполоханий крик у сутінковій куряві снігопаду. З-поміж коріння старої груші, де після дощів та сувів осіла піщана земля, утворивши нору, сяйнуло вогким зблиском двоє очей, що приглядалися до світу з чіпкою пильністю. Далі з-під коріння на шерехаті засніжене листя просунулися дві пазюристі лапи. Показалася і голова вовча, що ледь тремтіла вухами, які прислухалися до тиші в ярухах, до польоту сніжинок, а ніздрі вовчі, вбираючи студений дух зими, принюхувалися до тонких струменів усяких пахощів, які не перебував і снігопад. Раптовим різким рухом широкогрудий вовк вискочив із затишного лігва, в якому випадково сьогодні опинився, відбіг від старої груші і застиг на чистій місцині, прислухаючись вухами з чорними кінчиками до тих звуків, що долинали з закутаного заметіллю невидного села. Задерши морду, завив тоскно і скімливо, та швидко обірвав виття і побіг у тому напрямку, де мало бути село. Дебелий, покритий густою сіро-жовтою шерстю, витягнувши лобату морду, вовк пружно ставив міцні лапи і біг із легкістю здорового і досвідченого хижака, що не боїться небезпеки і готовий до неї будь-якої миті. Вибравшись із яруги, сіроманець зупинився на краю озимого поля, вглядаючись у ворушкий снігопад, сухо клацнув іклами і, покрутивши мордою кругобіч, подався назад. Вовкові перехотілося бігти в село по здобич, аби в повному шлунку приємно млостило, і досі чувся впольований сьогодні заєць, спожита зайчатина сповнювала певністю та ситим спокоєм. Цей ситий спокій і повів сірого назад до старої груші, де він і вклався в сухій норі на ніч, прислухаючись до снігопаду та поволі засинаючи. Ранок наступного дня молодий та білозубий, ранок, наче кров з молоком. Пухким снігом застелено село, поля за селом закутано сипкого блиску вибіленими полотнами, висять крохмально чисті напинала на деревах, а сніг сіється та сіється,
і в тому неспинному його борошняному летінні, розлитою світляною плямою, ледь проступає сонце, каламутне срібне, мов би хтось теплою пучкою пальця прогрів дучку на помереженій крижаними візерунками шипці. Вчитель Антон Весна з ватагою школярів повертаються від лісу в село по білому рушнику дороги. І такі всі щасливі та рум'яні, мов би їх вишито чародійною зимою на тому рушнику. Ходили годувати зграю лебедів, що позвикали до теплих зим. Кілька років уже не відлітають на південь, залишаючись зимувати на лісовій річці, яка перестала замерзати. Діти годували лебедів хлібом, всипали для них зерно, і сміливіші із птиць брали корм навіть із дитячих рук. «Не забувайте, що завтра понеділок, до школи», – каже Антон на прощання дітям, а сам звертається на подвір'я до Павла Семеновича Дишканта. Дітям по домівкам розбігатися, вони як у землю повростали, розглядаючи господу, в якій зник їхній учитель. У вінку яворів господа схожа на княжий терем. Так її майстерно прикрашено різьбляним деревом, такі візерунчасті наличники на вікнах, такі барвисті дерев'яні віконниці, такий розцяцькований піддашник, такий химерний димар, такий вогнехвостий ясеновий півень на гребені хати, а вчитель начебто і не двері перед собою відчинив та зачинив, а різьбленим дивом гойднув, і за тим дивом зник. І ще більше здивувалися б діти, якби зараз могли бачити свого молодого вчителя Весну у сивоусого вчителя на пенсії Дишканта. В хаті, де на стінах та попід стінами, чого тільки не було. Господар, небачених у цих краях майстер різьби по дереву, заставив оселю живими своїми виробами. Лелеки злітають над гніздом, танцюють шлюбний танець журавлі, лось б'ється з вовком, гірський цап завмер на гострій вершині, гриби, коні, білки, синички. Молодий учитель Весна заходився перед дзеркалом приміряти всякі маски, виготовлені на його замовлення умільцем Дишкантом. Діти здивувалися б, що їхній вчитель уже дикий вепр, шерсть дибки на рилі, вуха стирчать, ікла вищерено, а то їхній учитель уже півень, у цього півня ох і червонястий та пишний гребінь, і круглі очі аж горять полум'ям, а дзьоб такий, що не думай торкнутися рукою, бо зостанешся без пальця. А то вже їхній учитель із хитрою лисячою мордою, з лукавим та улесливим лисячим писком, що аж сяє догідливістю. «Із біса багатолика людина», – мовив старий Дишкант, який усміхнено стежив за всіма тими перевтілюваннями. «Всяка машкара їй личить. Не ображайся, колего, кажу не про вас, а так, навздогад буряків». У кімнаті, захаращеній усякими живими дивами, виготовленими з дерева, де гнуте лісове чи садове коріння в умілих руках також обернулося на птахів, звірів чи химер, кістлявим лицем Дишкант із обвислим козацькими вусами і сам скидався на вправний виріб із явора та яворового коріння, яких довели до ладу не так довге життя, як столярний верстат, фігурні різці, апарат для випалювання, пензлі, які покривають їх лаком. «Найдужче вам личить подобизна ведмедя», – сміхнувся Дишкант. «Тільки не виходьте в цих масках зараз на вулицю. Вас не зрозуміють не тільки люди, а й собаки».
Павле Семеновичу, ваші маски вдягнемо вчасно, що не здивується ні людина, ні звір, і ніхто з них не гавкне. У нору під старою дикою грушею вночі задувало вітерцем сніг, і хоч вовк, покритий грубою та густою шерстю, не мерзнув, проте спалося йому неспокійно, сторожко. Він навіть у вісні відчував, як звершується свято зими в яругах, як звершується це свято й далі за яругами, в полях озимої пшениці, що під білою пуховою ковдрою стелиться до села. Десь уже за північ, у глуху пору, коли його побратими, зібравшись з граєю, чи то вдвох, чи то самотиною, виходять на полювання, у глухій темряві яруг розпачливо застогнало дерево. Мабуть, струхятливе від старості, воно довго і хворобливо тягнулося угору всі ці сльотаві осінні дні, та варто було піти снігопаду і взятися морозцю, як підгнилі його суглоби зламалися, і, падаючи, воно протяжно скрикнуло в темряві ночі, марно благаючи допомоги чи просячи порятунку. Той розпачливий крик дерев про допомогу почув лиш заблуканий сірий вовк і, вибравшись із лігва, прислухався, чи крик не повториться знову. Але ніч похмуро мовчала, сіявся сніг, чіпляючись за грубу вовчу шерсть, і тоді звір піддався на поклик голоду і рушив поміж косо криво зрослих по схилу яруги дерев на пошук здобичі. Обачно ступаючи напруженими міцними лапами, він легкою чорною тінню посувався по нерівній місцині, і його зіркі очі блимали в хисткій пелені снігопаду, як золотаво-зелені каганці. Здається, вовк міг би отак обнишпорити всі лісові зарості отут в яругах, наводячи жах на все живе. Та скоро поміж пеньків свіжозрубаних ялин, які знадобились у селі на новорічне свято, вгледів і винюхав дохлу ворону, що стриміла з-під снігу задертим крилом. З'ївши ворону і зоставивши на снігу розкидане чорне пір'я, вовк темною тінню шугнув назад до старої груші, в лігві, під якою сподівався на спочинок. Молодий учитель Весна зводиться в досвідка, зарядка з гантелями, обливання біля колодязя крижаною водою з відра, обтирання колючим полотняним рушником. Зодягнувшись у бахматий бавовняний костюм, готує сніданок на газовій плиті свого одноосібного будинку, даного колгоспом торік, як молодому спеціалістові, що за розподілом приїхав до місцевої школи. Будинок не обставлено, порожньо, як бубон, бо хіба ж назвеш умеблюванням холодильник, телевізор і магнітофон іще студентських часів. Сніданок зготовлено на двох. Свою долю молодий учитель Весна хутко з'їдає, а з другою порцією на порцелянову тарілку покладено варений рис, свинячу піджарку, 3 консервовані сливки, виловлені з банку компоту, кілька скибочок покраєного батона, біжить до дерев'яного хліва, що сіріє в снігових сутінках ранку. Відчинивши двері, вмикає у хліві електричне світло, каже бадьоро: «Доброго ранку, Зіновію Клементійовичу. Як спалося? Як самопочуття?» Хлів порожнісінький, як і квартира молодого спеціаліста. Нема ні курей, ні гусей, ні корови, ні свині. В кутку хліва солом'яної підстилки зводиться великий сірий лелека і зі сну перевальцем вступає до вчителя. «Ну, снідайте, Зіновію Клементійовичу, смачного тобі!»
Сірий лелека Зіновій Клементьович, названий на честь інститутського викладача діалектології, якого за його характерну ходу студенти всіх поколінь називали лелекою, дзьобає риси з тарілки, дістає й рум'яну, добре підсмажену шкварку. «Ох і ласун із тебе, Зіновію Клементьєвичу, ох і ласун!» Восени дощового вечора, повертаючись зі школи в пустельний холостяцький дім, учитель Весна побачив на леваді лелеку, який не тікав, завмерши з похнюпленою головою. Легко пішов до рук. Може, поранений? Обмацав ні. Може, хворий? Заніс до хліва з тих пір лелека і прижився, очунявши та оклигавши. Спочатку, що не дай, верне дзьоба, та скоро вже не перебирав харчами. Тепер ось, здається, лиш делікатеси і споживав би, але де ті делікатеси молодого спеціаліста? Снідай, Зіновію Клементьєвичу, та вгрівайся добре в соломі, бо вже зима почалася. Зимою тебе, чуєш? Чи ти не любиш зими? Не журись, удвох перебудемо зиму, ти зі мною, а я з тобою. Удвох веселіше. Ну, я побіг до школи, бувай, ох і справ багато. Лелека стріпнув крилом і клацнув дзьобом, наче попрощався. Тітонька Анна Піхота, йдучи вдосвіта білою дорогою в лавку посіль, зварила юшку з сушеною рибою та грибами, кинулася до риночки посіль, а в риночці лиш сивина від солі. Раптом руками сплеснула. Назустріч, зодягнений у жовтий дубляний кожушок, насунувши на брови лисячу шапку, з-під якої цвітуть, прискають гарячі зеленочі, весело порипуючи битими валянками, іде її син Василь. Обсипаний пухнастим снігом, ледь сутулячись від поквапної ходи, радісно всміхаючись матері в летючій хурделиці, іде її син Василь. Ноги в старої віднялися, і душа її отерпла, наче мурашиною отрутою вдарена. «Слава Ісусу!» – шепотіли вуста. «Слава Ісусу!» таки не вбило на фронті мого Василя. Ніколи не вірила, що мого Василя вбито. Завжди вірила, що мій Василь живий. Ось він іде у тому самому кожусі і в тій самій шапці. Слава Ісусу! А не тітонька Анна Піхота, а рука її сама собою творила хресне знамення. «Доброго ранку! Голосочок мій рідний, голосочок мій дорогий. І чого ви хреститесь на мене, як на образ Божий? Та я поки віку ладна хреститися на тебе, як на образ Божий. То ви хрестіться, як час маєте, а мені до школи пора». Душа ще терпла, а рука вже зів'яла, бо то очі так обманули тітоньку Анну Піхоту. Очам захотілося побачити загиблого безвісти на війні сина Василя, молоденькому вчителеві, присланому недавньо до їхньої школи. Вчитель Весна вже розтанув у снігопаді, а вона стояла, забувши про свою дорогу до лавки і про сіль. У грудях наростав біль, у серці пекла печія, важке колосся туги колосилося у пам'яті. Знетямлено повернула додому і, здіймаючи руки, видихала. «Кари на ваші голови!» Руки здіймала до невиданого о цій порі неба. «Кари на всі голови, хто заслужив, на караних і некараних!» Просила в неба, яке мало чути, яке завжди чуло її, Анну Піхоту, жінку цієї могутньої предківської землі, її голос благальний. «Щоб ви мучились, як я мучусь, аби й трава по вас поросла». Прийшла до хати, на дерев'яному тапчані біля печі їла рибну юшку з грибами
і присолювала слізьми, що текли по губах, що скапували то в горня, то в ложку. У яругах віхолилося, наче хмари поопускали холодні і порсні свої подоли до самої землі, витрушують із заметільних подолів сіре порохно снігу, щоб почистішали і посвітлішали подоли, аби при сонці ранковому замерехтіли крохмальною білиною, хрусткою й свіжою, аби спалахнули цнотою первісного сяйва. У верховіттях старих сосон, що познімалися над верхів'ями нижчих осик та вільх, тупо шумить вітерець, наче забрався поміж густої хвої, бабрається в її колючках, не в змозі вибратись на волю. В цю пору ще сплять по своїх прихистках жовто-голубі синиці, ще мовчать сороки і не сперечаються між собою круки, ще не повилазили з дупел проворні білки, аби побігти, посотатися з дерева на дерево у веселому, непогасному завзятті. Тут, на яругах, по снігу ще не ходжено, та Демид не їж борщ, упевнено толоче чобітьми наметені хвилі, бо знає яруги як своїх 5 пальців. Та що там 5 пальців? Знає яруги як свою душу з її провалями, драговиною, мочарами. Згорбившись та перехнябивши на плече куль рудої голови, тягне за мотузок санчата, що металевими полосками застрягають у наметених хвилях, і крізь викрешлені зуби дихає шепелявим присвистом. Ось на згірку і ялини молоді, наче велетенські шоломи велетенських воїнів із давнини, лише й уціліли від них оці гострі шоломи. Спинившись перед найошатнішою ялиною, від якої стримувало хвойний дух, Демид Неїжборж дістав із-под поли сіряка невеличку ножівку, провів пальцем по лезу, яке стиха тьохнуло, і опустився на коліно в сніг. Однією рукою тримав ножівку, а другою відвів нижнє лопате гілля, аби не заважало пиляти. Десь із гори з досвітнього мороку долинуло голодне виття. Ножівка вже торкнулася стовбура ялини, та так і завмерла дрібними вищереними зубами на смолистій корі. Демид Неїжборщ повів головою на те виття, прислухався і, чуючи тільки шелест снігопаду поміж ялин, сквапно, не дивлячись, дернув ножівкою по стовбурі. І знову, з мороку досвідку, долинуло тоскне протяжне виття, яке за другим разом обсипало морозцем під сорочкою. Вовк майнуло в голові, і не один вовк, може навіть тічка. Де ж вони взялися у яругах? Воюють з голоду, треба ж ножівку взяв. Ох, сокири нема, а ножівкою хіба порятуєшся проти вовка? Страшні чутки про вовків умить підвели з землі, і, задихаючись, хоч іще не заморився, швидше від ляку, Демид Неїжборщ кинувся до своїх слідах назад. Мотузок від санчат не випускав із руки. Коли що, боронитиметься санчатами, ножівкою. Чим бачитиме, тим і боронитиметься. На пам'ять, як він пригадав, ішли лише думки. Він і навіть не згадав, як вибрався із яруг, як чупачив через озиму пшеницю. Вже на сільській околиці зупинився і озирнувся. Рівна скатертина поля слалася удалину в ранкових сутінках. Пустельна, хоч би по тобі одне живе створіння. Глухий Микита, накульгуючи на протез, гупає до своєї баби Микитихи і скрипить надщербленим голосом. Про що він питається? Як ти, Микито,
Самохідку підбив, каже Микитиха, сидячи на покуті під образом Божої Матері і сама виразними, страдальницькими очима схожа на Божу Матір. Ти ж у школі дітям розказуєш? Глухий Микита не так слухає, як очима щитує те казання з бабиних губів, бо й опівночі вміє щитувати з них і, накульгуючи на протезі, гупає до журналіста. Приїжджий журналіст сидить на дерев'яному ослоні під стіною, півобличчя сховано за темними окулярами, а що в роті тримає незапалену люльку, то для глухого Микити гість скидається на химеру в противогазі. Значить, діло було так. Фріци-німці зарилися у землю, між соснами зарилися у чагарниках, а в нас наблюдательний пункт. Сидимо в камінній канцелярії, і є в нас ПТР, кілька штук. Гість, не виймаючи люльки з рота, дивується. В якій камінній канцелярії? Хіба ж читаєш його казання із губ, що скривилися від люльки? Глухий Микита гупає протезом до Микитихи і запитує. Що він питає? За камінну канцелярію питає, каже баба. А камінна канцелярія заводська на заводі, каже Микита, гупаючи протезом до журналіста. Фріци-німці вирили яму, самохідку поставили в ямі, закрили гіллям жерло. От жерло поміж сосон стирчить, мов деревина. Спробуй угледь. Як спиляна деревина. Да. Лейтенант до мене з вопросом. Що делать? А що делать, кажу. Фердинанд – звір. Скільки хоч стріляй із ПТР, а Фердинанда не вкусиш. А він тебе з пушки раз і ваших нет. Слухайте, а як ви роздивилися замаскованого Фердинанда? Питає журналіст, не виймаючи люльки з рота. Глухий Микита обертається до баби, щитує з її губів чуже запитання і відповідає. Довго дивилися, от і роздивилися. Забросаємо гранатами, кажу лейтенантові. А як ти забросаєш гранатами, каже лейтенант, коли Божий день? А дочекаємося вечора, кажу лейтенантові. От Фердинанд нас ждатиме, щоб його забросали гранатами, каже лейтенант. Да, правду кажу, лейтенанте, Фердинанд – звір. Ми в камінній канцелярії, а Фердинанд у чагарях між сосон. Під боком, а спробуй дістань. Звір там, а ми тут. Ждемо. Вже й сонце отако у 2 дуби від землі. Коли, значить, заворушився Фердинанд і з ями виповзає. Мотор чахкає, суне заднім ходом звір лютий, розквацаний плямами, як свиня з багна. Бронь у чорних хрестах, а не батюшка, на дорогу суне, тут розвернувся, пушка вгору, як шарахне снарядом, дрож по камінній канцелярії. Ну, гад, і ми пальнули бронебійними. Без толку не вкусиш Фердинанда. А він по нас. Да й тут грім, летить цегла, порохно, мало не посліпли, а самохідка назад. Б'є з пушки, і ми стріляємо. Та й підбили. Фердинанд горить, весь у диму, як рвонуло, башту зірвало, не самохідка, а рейвах і розгардіяж. А мені казали в редакції, що ви самі підбили. Значить, не самі? Питає журналіст, не виймаючи люльки з рота. Баба, сидячи на покуті, повторює сказане журналістом. Глухий Микита щитує з бабиних губів оте запитання і оторопіло дивиться на гостя. На війні так було, кришиться хрипкий голос. А після війни всяке набалакати можна. Микитиха зводиться на покуті, мовить медовим голоском. Це ж ви з дороги та з холоду наморилися, то закропитися годиться.
Глухий Микита, щитуючи з бабиних вуст, повторює слідом. Закропитись годиться. Коли журналіст вийшов від глухого Микити на двір, йому не повірилося у справжність того світу, який відкрився перед очима і вдарив у душу. Начебто побачив не справжній світ, а якусь ілюзію, якийсь одухотворений образ справжнього світу. Снігопад на якийсь час ущух, повітря стало напівпрозоре, наче в ньому ще курілися найдрібніші срібні крупинки. Сонце мліло лілейною квіткою у млистих високостях, а село, обласкане снігом, здавалося холодним срібним видивом. Це холодне срібне видиво творили білі городи, дерева вінеї, хати в пухкому борошняному порохні. І все це легке, окрилене, непридавлене до землі, в якомусь неймовірно вільному своєму вираженні, в польоті, якщо не до неба, то до невидимого ранку. Здавалося, цей самий ранок полум'ям дивився на журналіста. Ось учитель смикає віжки, осаджуючи коней поблизу мосту через річку. Вода в річці ще не взялася кригою, хіба що під мостом. Тут начебто б'ють на дні теплі ключі, і на темному плесі води, на якій там і сям скипають буруни вири, плавають лебеді. Школярики зіскакують із сани і біжать на берег, весело кричать до птахів, радіючи зустрічі. Так само радіють птахи, пливучи назустріч дітям, бо вже звикли як до таких зустрічей, так і до щедрих дитячих гостинців. Антон Весна з журналістом зостаються біля коней, усмішливо милуючись мальовничою картиною. Діти і лебеді в мирі та дружбі, в злагоді та порозумінні. Птахи не бояться брати хліб із долоньок, заглядають в обличчя, помахуючи крильми, здається, ладні обійнятися з дітьми. А що розказувати? Наче відповідаючи нарешті на раніше поставлене запитання, озивається Антон Весна і ступає на прусіку, що манить у глибину лісу. Думка у вас славна. Живе відлуння війни в пам'яті сьогоднішнього села. А вже ж, війна хоч і минула, а ранить і досі покоління тих, хто не бачив війни. А завтрашнє покоління ще потерпатиме від неї. Третє тисячоліття ще дістане. Задивилися на синиць, що перепурхували по розсядлистій березі, розквітаючи на сивих пасмах кіз голубими та жовтими полум'янцями оперення. Мій дід Максим тричі воскреслий, доля йому судилася тяжка, ворогові не побажаєш. На самому початку війни добився один землячок із фронту до нашого села на Поділлі, втік із окопів, коли німці добре притиснули. Набалакав на Максима, що в траншеї забило його снарядом, бачив сам. Рідня пом'янула убієнного воїна, як годиться, пожурилася, поховала в своїй пам'яті. Лиш баба Горпина ще дівкою була. Яка там баба? Сказала. Не вірю, хоч мене ріжте, що немає Максима, бо як це його може не бути? Зразу ж і звістка прийшла від Максима, що живий-здоровий. Після цієї звістки похоронка в хату, що загинув під Харковом, коли артилерія сильно била. Вдруге пом'янули, вдруге поховали. Лиш баба Горпина як затялася. Не вірю, бо як це його може не бути? І справді, вже як почали німця гнати, звістка від Максима, що був поранений, а зараз живий-здоровий, воює. А вже з Польщі не тільки похоронка, а й лист від друга фронтовика. Загинув Максим Весна геройською смертю, німець сипав мінами, груди йому посікло осколками.
Рідня втретє похоронила Максима, втретє поплакала, втретє пом'янула. А баба Горпина своєї. Та не вірю, що вбито і в землю зарито, бо як це на світі може не бути Максима? Серце їй підказувало, серце чуло, бо після бою знайшли його санітари, доставили до шпиталю, а в шпиталі повернули йому лікарі життя, хоч немало довелося помучитися. Добився додому, ніхто не вірить, що Максим Весна живий, лиш баба моя Горпина, та ж дівкою тоді ще була, одненька з-поміж усіх і повірила, бо так ревно чекала на Максима з війни. Антон Весна розповідав про свого діда, який досі вмілий столяр, здавалося, сам дивувався з його невмиручності. Як поміркувати, не тільки дід Максим втричі воскреслий. Вони з бабою Горпиною нажили 7 дітей, поміж них і мого батька. Ці 7 нажили ще 20. Я порахував, а поміж них і мене. За логікою, якби дід загинув, то загинули б тоді, не народившись, його діти, і загинули б діти його дітей, також не народившись. А скількох війна отак убила, ненароджені на її чорній совісті. Як поміркувати, дід Максим навіть не тричі воскреслий, а багато разів воскреслий. Учора і сьогодні в своїх нащадках, і завтра в нащадках своїх нащадків. Антон Весна ступив із просіки в глибокий сніг і, зігнувшись, розгрібав пригорщами пухке снігове покриття. Журналіст, не знімаючи темних окулярів, трохи здивовано стежив за поквапливими рухами молодого вчителя, з яким сьогодні познайомився. Зрештою, Антон Весна засяяв усміхненим обличчям до журналіста. Ось подивіться, здавалося б, зима, все має загинути, вмерти, але й під снігом не гасне життя. Пучками пальців погладжував зелений, зовсім як улітку листок, що не замерзнув і не збирався замерзати. Це копитник. Якби погребтися у снігу, можна знайти брусницю, або ж погульник, верес. Чудеса життя. Хай хоч який мороз, а зеленітимуть під снігом до весняного сонця. Школярики прощалися з лебедями, щось кажучи їм, наче птиці тямили їхню мову. А може й тямили, бо чом би птицям не знатися на дитячій мові, яка, либонь, мало чим відмінна від пташиної. Застояні гніді коні зрушили з місця, сани гойднулися, і гроно дитячих голів гойднулося на жовтій житній соломі, а цвітом очей линули до річки, що й віддалялися у пласких берегах, бо так було жаль розлучатися з лебедями, які зоставалися до вечора, а потім усю ніч аж до ранку без їхньої ласки та любові, без їхнього корму. Вовк лежав у норі під старою грушею у дрімливому півзабутті. Коли схлинала хвиля сну, перед очима поставав миготливий снігопад. У розмитому сонячному світлі віялися, звихорювалися, кружляли сніжинки, звершуючи якийсь нескінченний танець. І малюнок цього танцю постійно мінявся, бо сніжинки мінялися, налітали і налітали свіжі зграї. І ці свіжі зграї сніжинок видавалися таємничими живими створіннями, яких посилає небо, яких посилає зима. І ці створіння заповзлися полонити не тільки землю, а й простір над землею. Линуть і линуть, нема їм числа й нема краю, і цю безмежну зграю сніжинок ніщо не здолає. Вони танцюють свій ритуальний переможний танець. Заворожений, скорений тим похмуро натхненним танцем лапатих сніжинок, вовк впадав у дрімливе півзабуття, в багнистий сон. І в цьому сні півзабутті, в його звіриному нутрі начебто відмерзали спомини видива, які здавалися
справжніми, а тому вовк ледь ощирював пащу, здригалася чутлива шкіра на пащі, дригоніли наструнені волосинки гострих вусів, і жорстокий звук закипав у грудях, побулькував у горлянці, гаснучи вже на іклах вишкірених зубів. У тих відмерзлих споминах видивах і нині, в сухій норі під грушею, ідучою різю вило миготливе, шмальке світло прямо в скрижанілі від жаху зіниці. Світло вибухало у вогкій, шамотливій від мряки темряві ночі, мовби сама ніч у знавіснілому скаженстві огризалася тими вибухами світла, яке, страшно зацвівши і оцвівши відразу в кількох місцях біля колгоспної кошари, загриміло, ривнуло в кілька могутніх залізних горлянок, і від того раптового залізного реву шерсть сколющилася на загривку, тіло сахнулося від сяйливо гримкотливих пострілів, що вдарили із засідки. Мало не послизнувших на овечих нутрощах, розкиданих для приманки, наткнувся на вовчицю з їхньої зграї. Поранена вовчиця ледь волочила лапи. Вона впала від його твердого удару грудьми. Вовк уже летів у ніч, розтинаючи повітря, б'ючись об слизьке шурпачання бур'янів. Далі від засідки, від рушничних вибухів світла, які стояли невитравною смертельною різю в очах. Далі від пострілів ревучих залізних горлянок, які, здавалося, і досі ревуть у вухах. Далі від побитої чи підстреленої зграї, що попалася мисливцям на овечу приманку. Далі від смерті, яка, здавалося, женеться слідом по осінньому полі, шарудячи мокрими бур'янами. Отам от вулиця від Луки, отам от вулиця від Івана, отам от вулиця від Сави. Сивовусий учитель на пенсії Павло Дишкант, показуючи, де в їхньому селі має бути вулиця від Луки, вулиця від Івана, вулиця від Сави, тричі так проводить перед собою правою рукою, наче кладе хресне знамення на груди. В хаті немов хлюпає млисте молочне світло, яким через шибки лється із надвору снігопад. На явір за вікном прилетіла барвиста сойка з пишним волом і полетіла геть. Усі троє братів наклали головами. Лука загинув у 41-му, Іван у 42-му, Сава – 43-му. Сільрада й назвала 3 вулиці їхніми іменами, іменами героїв. Дишкант поволі дивиться і тихенько говорить. Еге ж, буває, що йдуть до Луки чи до Сави, а приходять до мене. Мов би зазирнувши в якийсь закамарок своєї душі, розплющує стуманілі очі. Могла бути й моя вулиця, вулиця від Павла, бо я вже не живий був у 44-му, та сам себе зцілив, воскрес із мертвих. Німці стріляли, не достріляли. Лежав непритомний, а потім знайшли мене санітари. Вже хотіли віддати похоронній команді, але ще не весь дух із мене вийшов. Спасибі травам. І змалку навчився говорити з травами. А трави зі мною говорили й говорять. Нема в світі нічого сердешнішого за світ і плід, за листок і корінь. А до вас говорять? Журналіст, слухаючи річ свого хазяїна, змружується за темними окулярами і ще відчутніше поринає у хвилі запахів, що заполонили кімнату. Душа вбирає аромати сушеного зела, душа сама духм'яніє від тонких ароматів, що змішалися докупи, творячи в повітрі хмільний, збудливий трунок. Душа, здається, стає часткою цих ароматів, долучаючи до них
і свій відтінок, і сам ти наче вичарований казковим поєднанням у букет бентежних запахів. Трави порятували мене від рани недугів? Значить, трави дужчі за смерть? Трави дужчі за смерть, трави дужчі за війну. Як подумати, трави воюють і з війною й досі. Трави – заступники і рятівники. Спасибі травам землі. Глухий Микита тримає перед собою ковіньку, наче рожно, і з ковінькою рожном підступає до Демида, що дерев'яною совковою лопатою прочищає в снігу стежку від хати до воріт. Обличчя в глухого Микити заросло сизою щетиною, віхті волосся вибиваються з-під шапки вушанки, великі жовті очі на лиці, як жовтки курячих яєць, що розбилися та не розтеклися. Слідом за глухим Микитою ступає в дубляному кожушку молодий учитель Антон Весна, а за вчителем гуртик школярів, бо завжди коло нього тримається дитячий виводок, завжди коло нього дитячий щебет. «Ну, злодюга!» – кришиться чавун у сипкому голосі глухого Микити. «Ще такого злодюги село не бачило!» Дід Неїжборщ ошкірюється випруватим обличчям. «За обмову огрію лопатою!» З лопати сіється хмара снігу, запорушуючи очі глухому Микиті. Він важкуватим возом прокочується мимо хазяїна, аж той заточується, і суне до вшитого очеретом хліва, що стоїть із зачиненими дверима. «Ви, діти, будьте коло воріт», – наказує учитель Антон Весна, а сам також квапиться до хліва. «Ано, відчиняй двері!» Зле хрипить оцупкуватий Микита, метушачись перед хлівом якось так дивно, мов би грак із перебитим крилом. Споночивши на хижому, з гачкуватим носом обличчі, Демид Неїжборщ осатаніло метнувся до хліва, здавалося, хотів ударити глухого Микиту по голові, та здолав свою лють, і кинута лопата шелеснула в сніг. Розчинив двері хліва так, наче роздрав сорочку на грудях. «Ідуть пролетарії!» Глухий Микита з учителем переступили поріг, зникнувши в темряві хліва, а Демид Неїжборщ схопив кинуту совкову лопату і заходився так люто ввергати від хліва сніг, аж куріло. Діти, що біля воріт у легкій хуртовині цвіли барвистим квітником, і зненацька заніміли. З відчинених дверей хліва показалися гіллясті роги на могутній шерстистій голові. Руді ноги з темними ратицями переступили поріг, і великий красунь Лось вибрався з неволі на двір. Добрими, зовсім як у корови очима подивившись на принишклих та здивованих дітей, Лось, в'язнучи в сипкому снігу, рушив на город, за яким біліло млисте поле. І усі проводжали дику лісову тварину доти, поки зникла вона у шумовинні снігопаду. «Який я злодій!» – зле озвався господар до глухого Микити й до вчителя, що досі оглядалися крізь метелицю, наче не спускали поглядів із Лося. «Сам зайшов до хліва, я його не заганяв». «Сам зайшов?» – не вірилося Антону Весні, хоча від дітей чув, що Лось начебто сам забрався до хліва. З яких це пір лосів внадилися до хлівів? «А ти в нього спитай, коли такий мудрий», – огризнувся. «Не бачив? Самець, а в хліві корова. Може, до корови на кавалерку». «На кавалерку? Дурне діло не хитре. А ви його на замок, аби кавалер не вирвався з хліва?» Глухий Микита розкришив голос. «А там ніч, а там із колуном до кавалера. Все шито й крито, правда ж, Демиде?» В Неїжборща жили напиналися на шиї, як черв'яки. «Ти мене за руку зловив?»
Ти ж такий різуний колій, що світ не бачив, дуднів глухий Микита, сам себе не чуючи. Та ти б і світ білий пустив під ніж. Іди, Микито, своєю дорогою, бо я нервний. Лось у лісі виголодався, бо землю замило снігом. Нема корму, лось до села подався до людей та на тебе наскочив на свою голову. Тікав із лісу від погибелі, а на погибелі наскочив. Микито, не доводь до гріха, похирилася слина на губах. Згинь, Микито. Учитель Антон Весна взяв глухого Микиту за плечі, той поскакав на протезі до воріт. Пірнувши в дитячий гурт, непрохані гості зникли у миготливих паческах хуртовини. Не їж борщ, дрібно січучи від ненависті зубами, шкваркнув словами на вітер. Я вам покажу лося. Відгортай сніг чи не відгортай, а він сиплеться і сиплеться, і не їж борщ зо зла плюнув. Бач, у душогубу зачислили мене. Сніг лється і лється з неба вже не перший день, лине борошно найтоншого помолу, наче в невидимих хмарах велетенський вітряк не стомлюється молоти на могутніх жорнових каменях зерно минулорічного врожаю. Скоро занесено шляхи й стежки, їх розгрібають заступами й тракторами, тільки й балачок, що про зиму. Еге ж, давно такої зими не було, як цьогорічна. Ото раніше зими вдавалися на славу з морозами й хуртечами. Село так замітало, що через двері на двір не виберешся, а мусиш дертися через комин, як чорт, а коли не через комин, то на горище лізеш і здираєш сніпки в стрісі, а зі стріхи шубовсь прямісінько в сніг. Загруз не так ідеш у глибокому снігу, як пливеш, бовтаєшся, доплив, добовтався до воріт і завертай оглоблі назад, бо скрізь находжено, наїджено, де-не-де з комина дим сотається, а то й зовсім поглухли комини не димлять, і лиш снігурі над морем снігів цвітуть жаристим живим цвітом. Зимує село, вилежується на печах, під кожухами чи в угрітому просі. Здається, отак до самої весни зимувало б, якби худоба не оревла по хлівах та не просила їсти, якби до криниці по воду не треба йти, якби по сірники чи газ до лавки добитися. Але ж худоба сама себе не погодує. Вода в хату сама не притече. Сірники й газ не вродяться самі, отож маєш, народи, видобуватися з хатів на двір, маєш вигрібатися зі снігу, протоптувати снежки й дороги, маєш якось жити в морі снігу. Славні зими стояли в старовину, є що згадати і розказати. Тітонька Анна Піхота, що геть чистісінько все знає про минулі зими, які випали на її віку, так і про зими, що стояли в їхньому селі ще 1000 літ тому, ходить нині по прикидлих снігах і знає з усіма сторонніми гомонить, що сьогорічну зиму таки можна буде про що згадати, і ще про сьогорічний сніг. Слова, спурхуючи з її старечих уст, начебто складаються у вінок, і цей вінок – величальна зимі снігам, що сіються на щедру весну і на рясний врожай. Господи, а чому ж це не прикидано від воріт стежку в Гаврила Осавулка, молодого хазяїна? Тиждень тому женився, весілля грав із духовими музиками, з радіолою, що ревла кілька днів і ночів. Старенька його ще батьківська хата, наче аж примружилася між яблунь, бо снігом засипана по вікна. Може, вчаділо молоде подружжя, бо хіба не чадюють тепер по селах від балонного газу? Тітонька Анна Піхота з вулиці гульку сніг на чуже обіця, що хоч би одненьким слідочком тобі поцятковано, біліє пухом, аж очі болять. Господи, не доведи до лиха та біди. Ледь здолала стежку від воріт до хати, сапко дихає,
бо яке вже в неї здоров'я. Ось і за клямку осінишну взялася. Двері не замкнено, і мало не звалилася на долівку, поріг переступаючи. Молодий зелений той Осавуленко, і жінка в нього молода зелена, чи довго до біди, коли така зима, а ще ж не нажилися. У хаті тихо, як у могилі. «Дітоньки, чи ви живі здорові?» з порога схлипнула. Хоч би тобі миша пискнула в кутку старої хати. По стінах старовинні ікони, які молодому осавулку дісталися у спадок, чи не від усіх численних осавулків, що з глибин віків вивели в день сьогоднішній свого нащадка, колгоспника, механізатора, свідка доби космічної. А з печі дві непорушні п'яти жовтіють, як старе свиняче сало. Вже й задубіли, значить. «Дітки мої, дітки, ще й не нажилися. Що ж оце ви робите, сердечні? Занесло вас, завіяло». Здалося, обізвався Миколай Угодник, намальований на іконі. «А якої ви хочете роботи від нас? Медовий місяць, ото й уся робота. Другий тиждень уся робота в нас на печі». Жовті п'яти ворухнулися якось так чудно та страшно і пропали на печі. І жіночий сміх сійнувся, наче пригорщу проса розсипану. «Лишенько, та чого ж це в Миколая Угодника голос такий прокурений, наче вгаврила осавулка?» Тітоньці Ані Піхоті, наче вітру в ноги надуло, стали в неї ноги вітряні та прудкі, а вона на тих ногах вітрах шасті з хати, прямо в сніг сипкий, гайда звідси, аж біля воріт опинилася. Та я ж і хату їм забула зачинити, полінуються кляті іроди злізти з печі, раз другий тиждень не злазять, а хату вистудять, а простудяться, який то медовий місяць без здоров'я. Осавулко вредний, запам'ятав бабу, потім дасть мені чосу. Ото мусила вертатися і зачиняти двері, бо жаль дітей, хоча й чужі. Ще позамерзають на печі, а сільрада з кого спитає, як не з баби. Зима. Давно такої не було зими. Замело завіяло. Та й очі вже не добачають. Очі підвели. Раніше і в шибку побачила, бо ті п'яти на печі. Оце ж треба таку вдатися, що лиш про добро людям і думаєш. Хоровод сніжинок звершував і завершував нескінчений свій танець у повітрі перед вовчою норою. Сніжинки мінялися, на зміну одним летіли інші, сіялася ціла орда сніжинок. Це був танець снігової орди, посланої небесами на страшне заклинання тітоньки Анни Піхоти. Гнаний тоскним відчуттям голоду, вовк шарпнувся з лізва, хоча йому в цю глуху пору лежати й лежати в затишку. Проте вовк дужим тілом скочив так, наче кидався з узла на нескінченний снігопад, на звабливо страхітливий хоровод сніжинок, немов би хотів налякати, навіть іклами клацнув. Але снігопад не злякався, як лякалося вовка все живе, не сахнувся вбік у нестримно зляканому леті. І далі творила свій войовничо невідворотний танець. І вовк, струснувши з шерсті перші налиплі сніжинки, зітхнув перекошеною від раптової судоми щелепою. Провалюючись у пухких заметах, вовк важко брьохався і кілька разів дістав пазюристими лапами до нірок, проточених проворними мишами понад землею. Шукаючи поживу, миші за ці перші дні зими наточили під снігом цілісіньке павутинисько нірок, вишукуючи то бульбочки квіток, що вціліли з осені і дочікувалися весни, чи корінці всяких рослин, чи загублені з ліщини горішки. Та яка радість у голодному вовку з тих мишачих нір із їхніми мишачими харчами. Великі чорні круки сиділи на гіллі розсохтого дуба. Вже коли вовк віддалився від дуба, в повітрі почулося «Кар!». Сухо й коротко,
наче тріснув хрусткий сук на дереві. Розглядався на затканих метелицях яругах, сподіваючись побачити зайця, вчепитися зором у дику козу, чіпкими зіницями очей догнати, якщо не вепра, то лося, але мережані метелицею яруги видавалися сніговою пустелею, з якої поховалися усі звірі, навіть птахи принишкли у гніздах і в безпечних своїх криївках. Надвечірній морок тремтів у полі, в тому ворожкому мороці ген виднілося село, яке обіцяло поживу. І вовк зважився податися до села. В полі навіяло снігу менше, ніж в яругах. Його тут змітало і вітром по видолинках, отож біглося легше. Село все помітніше наближалося садами й хатами. Скоро запахи людського житла дражливо вдарили в ніздрі, залоскотало димом, і вовкові аж звело з духи від невситимого бажання їсти, щоб задушити голод. Чагарниками понад яром вовк брюхався вже в сутінках не так вечірніх, як нічних, що поволохатіли і постуденішали, діставшись нарешті до людського обійстя. Тут за хлівом чулися дражливі запахи, що владно поманили вовка, і, переборюючи острах, прислухаючись до всіх шерехів ночі нашорошеними вухами, сіроманець посунув на ті запахи, опинився біля купи гною, і вмить губи його намацали рештки тельбухів, які б уже і захололи на снігу та на гною, недавно викинутому з-під хліва з-під корови, та ще не задубіли. Корова крізь стіну хліва почула вовка, звелася з м'якої підстилки і, постукуючи ратицями, перестала ступати біля жолуба, засипаного вівсяною соломою. Здавлене мукання рвалося у неї з горла, хотілося вивільнити шию з налигача, та налигач не пускав, тільки дужче здушував шию. І крові дедалі ставало страшніше. Вона виряченими очима втуплювалася у морок хліва, наче невидимий звір, що миті може скочити з цієї темряви, розстрибушити черево й пити гарячу запашну кров з її нутра, а вона, конаючи і віддаючи все більше своєї крові, ловитиме наближення смерті, наближення ще жаскішого і боліснішого мороку, ніж той, що затопив хлів. Чуючи в хліві корову, вловлюючи її смертний жах, вовк, настовбурчивши шерсть на загривку, поглинав і поглинав рештки тельбухів від бичка, зарізаного хазяями на весілля їхньої дочки. Хазяї в цей час дивилися та слухали телевізор у хаті і спільно з сусідами готували наїдки до завтрашнього чи післязавтрашнього весілля. Хазяї не могли цієї зимової ночі чути ні корову у хліві, ні вовка за хлібом, а тому-то вовк наївся безборонно, визбиравши на купі гною всі рештки від бичка, які не могли знадобитися на весіллі, та яких вистачило, аби вдовольнити голод. Наївшись у волю, вовк обважніло побіг із цього гостинного обійстя і, втративши пільність через садок та через незагорожений рів, уже мало не вибіг на вулицю, що впиралася у дорогу, як зненацька у вихорах нічної метелиці озвалися музичні інструменти, що розсипалися на мідні, струнні та духові звуки. Ці звуки начебто спалахнули гострим кострищем, а біля цього кострища сяйнуло електричними вогнями, загойдалися живі смолоскипи, і у вовчі очі врізалася дивна картина. А на цій картині йшла дорогою велика і незугарна, сама на себе не схожа, а тому і страшна коза. Біля кози йшов у волохатій шкурі дивного білого кольору ведмідь. Йшов на двох лапах, на задніх, а в задертих передніх лапах тримав гримкотливий барабан. Біля ведмедя ступав вовк, якийсь чудний,
бо хоча і у вовчій шкурі, хоча і з вовчим хвостом, але ж з задертими передніми лапами, тримав якусь блискучу дудку, тримав в пащі, немов обглодану кістку, і ця дудка лялася у морок ночі плаксивими звуками. Біля вовка дрібцював чи то журавель, чи то орел, і цей сам на себе не схожий птах також грав на якомусь музичному інструменті. Стиха завившись, схарапуджений сіроманець дригминув із садка, борсався в снігу, що хапав з усіх боків, бив у груди, тікав із села геть у яруги, а в очах йому блищало оте гостре світло і гриміла у вухах дика музика. Журналіст уже знає про цей випадок із життя Семена Гуменного з розповідей, як його односельців, так і своїх товаришів по редакції. І їхня газета, і інші газети писали про цей епізод війни. Один із багатьох мільйонів епізодів минулої світової битви. І як при наступі наших військ навесні 44-го вороги налагодили переправу через річку Дністер, а поблизу переправи поставили таку міцну оборонну заслону, що не прорвешся, хоч би й хотів завадити ворожій втечі. То як додумалися здолати щільний німецький вогонь Семен Гуменний спільно з товаришами? Танкісти вони в прибережних верболозах надибали кинутий на призволяще у розпалі бою неушкоджений фашистський танк, завели двигун і, маскуючись у яристих зморшках берега, подалися до переправи через Дністер. Коли вискочили з яру, коли сходу почали стріляти, крушачи саму переправу і безпорадну техніку на переправі, німці ніяк не могли взяти в толк, хто і звідки по них стріляє, бо ж не стрілятимуть свої із свого німецького танка. А коли отямилися від панічної розгубленості, коли викрили хитрих напасників, то вже було пізно, бо, виконавши бойове завдання, вони вже розвернули танк на Дністровському березі, вже чекали через яр, до якого ворожий вогонь не діставав. Хоч і писано-переписано про героїчний випадок, та коли ти, газетярю, замірився розповісти, які досі люди одного села воюють, як війна і досі дістає їх у нинішньому дні, то хіба ж не зустрінешся з Семеном Гуменним, щоб почути про все з його вуст, щоб розбагатіти на такі подробиці, якими здатен збагатити саме світок, саме учасник, саме герой, що вже тепер перетворився на легенду, а завтра ця легенда лиш набиратиме на вражій силі, на незвичайності. Значить, отак, Семен Гуменний стає витрішкуватими яблукасто-круглими очима, в дзеркальній опуклості яких міниться святково прибрана кімната. І замовкає, наче побачив у своєму минулому щось таке, чому не підібрати слів, бо те побачене і не змога вмістити в словах. Та ж ви все знаєте. Розкажіть, як воювали. А що розказувати? Воював, як усі. Кожен воював по-своєму. По-своєму, але кожен воював із тою самою війною. Як ви сказали? А як? Війна не жінка, війну не ділили, твоя чи моя. Семен Гуменний, худющий, наче хтось назбирав гандрабатих кісток і жужмом засунув у зморшкувату жовту шкіру, а це худюще диво прикрив одягом, щоб хоч менше дітей лякалося. Коли засміється, то його лагідна усмішка, що потремтить і згасне, чомусь схожа на спалах грозової блискавки на заклобоченому хмарами небі. А що розказувати? Не хочеться й розказувати. Його яблукасті округлі очі, здається, стали ще опукліші, і тепер у них віддзеркалювалася не тільки хата, а щось інше, те, що зараз творилося під хатою, долинаючи до них двох мирних бесідників дивовижним тремтінням повітря. А це дивовижне тремтіння повітря розцвітало і гуртовим співом, і сміхом, і музикою,
котрими начебто ожила супокійна метелиця за вікном. З легкої метелиці, з ніжного снігопаду, оця дивна хорова радість, оці хорові веселощі долинули то голосніше, то тихіше, потім вони сніговою хмарою завіялися у сіни, подужавши в сінях на своїх урочисто злагоджених збудженостях і щирості. Знагла хатні двері відчинилися, наче їх заметільна хмара відчинила раптовим поривом, і з тієї хмари у мороку сіни означилися дитячі обличчя, цілий рухомий сніпок розбуялих іскристими очима облич. Вони хвилею хлюпнули через поріг, і їхня пісенна радість шумовинням виповнила хату. О, ясна красна на небі зоря, а ще найкраща у дядька жона. По двору ходить, ключики носе, до ключиків говорив, ключиків проси. Ключики мої ясні, ключики голосні, не дзвоніть же ви так голосно, бо мій миленький стурбований вчора з вечора з торгу приїхав. Барвисто задягнені діти притупцювали ногами, з їхніх долоньок сіялося зерно пшениці на долівку, сіялося стиглими зорями до ніг хазяїна, журналіста і господині, що вийшла з сусідньої кімнати на спів. Привіз мені 3 подарочки. Перший подарок – тонкий серпанок, другий подарок – лисяна шуба, третій подарок – шовковий пояс. Тонкий серпанок від сонця сяє, лисяна шуба слід замітає, шовковий пояс клуби стеляє. Ще зерно сіялося, і ще коляда співалося, а розчулена господиня вже поверталася з сусідньої кімнати і, несучи в руках гостинців для колядників, згадувала своє перелітне птахою відлетіле дитинство і, обдаровуючи коляду, згадувала свою молодість, і сльозами росився її зір, і губи її чи то тремтіли з непогадної причини, чи то підспівували колядку, бо справді ж, колись давно Семен Гуменний привіз для неї перший подарунок – тонкий серпанок, другий подарунок – лисяну шубу, третій подарунок – шовковий пояс. Нема їх, зносилися та не забулися, тепер от знову здибалася з ними на колядці новорічній. Тітонька Анна Піхота цілісінький день не чула під собою ніг, звиваючись то до погреба у дворі, то до комірчини, кашану капустою гірки виносячи до хати, всіляку ягідну яблучну сушеницю, зарізала зозулясту курку, яка вже не неслась, розрубала сокирою свинячу голяшку, ще тижнів зо тому позичену в сусідки задля цієї оказії. І цілісінький день годувала дровами піч, а що тяга в комені була справна, то в хаті не курілося. Піч їла та їла грабові цурпалки, шкірячи в усмішці золоті зуби вогню. Готувала в печі всяку всячину, щось там кипіло в засмаленому банячку, щось варилося у закіптюженому горняті, щось умлівало в макітрі, щось упрівало в риночці, піч пашіла жаром, сичала парою, дихала паморочливими пахощами. Тітонька Анна Піхота начебто ворожила в печі, начебто чародіяла з тими банячками, горнятками, макітрами, риночками. Її темні вуста шелестіли сухими шелестами якихось нечутних слів. Її запалі, під випнутими над брів'ями гострі очі, начебто дзвеніли якимось невисловними думками. Вона скидалась на добрий і роботящий дух старенької хатини, що, здавалося б, неживою без цього клопітливого, невспокійливого духу. А вже на вечір, застелений вишиваною скатертиною стіл під образами, обвитими рушниками, було заставлено мисками, полумисками, тарілками і тарілочками, що на вишитій скатерці творили новий узор, додавали нових барв. Глибоко зітхаючи, тітонька Анна Піхота подеколи завмирала, милуючись узорами святкового столу,
А коли відчували, що бракує якогось відтінку, якоїсь барви, якоїсь лінії, то схоплювалася і клала на стіл чи хлібину, чи ставила глечик узвару, чи сипала пригірщу горіхів. Отак прикрасивши, отак вигаптувавши стравами та напоями святковий стіл, тітонька Анна Піхота стала чекати на гостей, стала чекати всією своєю вибуленою, змученою душею. А що душа жадала гостей з дивовижною силою, то скоро ця дивовижна сила її душі і явила на щовганому хатньому порозі найдорожчу для її серця гостю, з якою давно розпрощалася, а от нині вона знову прийшла до рідної своєї дитини. Мати прийшла молодою. І хоч на дворі хурделився сніг, мати прийшла не в білому овечому кожусі, в якій колись наряджалася, а в білій полотняній сорочці. І не у валянках теплих, хоча дорога до хати вела зимова, а босонога, як ото завжди любила ходити босоніж по споришу на дворі, по городу. Розмаяні коси в матері лежали чорною хвилею на плечах, і хоч би однісінька сива сніжинка костричилась у чорній хвилі. А вже ж, яка там костриця колючого снігу, коли над материним чолом блимали молочним світлом водяні лілії, з розкрилених сердечками лілей зернистим сяйвом скліпували краплини води. Саме такою колись мати влітку вибілювала біля річки полотно, неквапно походжаючи біля простелених у траві сувоїв, а побіля матері походжали довгодзьобі чорногузи, начебто задягнені також у полотно. Із надвору долинуло хором співом. Чи є, чи нема господинейка дома? Світлиці є, хлібойко пече. Ходімо і ми заколядуємо, чи не дасть вона нам по кукілці? Слідом за матір'ю зайшов батько, зігнувшись у порозі так, щоб високою своєю русявою головою не вдаритися об одвірок. Зодягнений не про зиму, а про літо, батько також білів полотняною сорочкою та полотняними штанами, взятими на очкур, і від батькового одягу та від усієї нього йшло, наче від дуба виробленої постаті, густо пахтіло густим, якимось кропів'яно-гірким потом косаря, а ще пахло м'ятою луговою, зіллям татарським. Із надвору долинуло хором співом. Чи є, чи нема господар дома? В стодолиці є, житейко віє. Ходімо ми, заколядуймо, чи не дасть він нам по коробойці? Слідом за батьком та матір'ю вступила до хати сестра, що пропала безвісти в Німеччини. Досі звістки голосу не було від неї. Аж нині повернулася додому з тієї землі баварської, але повернулася не такою, як її заганяли зимою до товарняка, заганяли поміж інших дівчат, заквічених у сльози та в журбу, а повернулася чомусь такої, як ото давно вибиралися до річки в ніч на Івана Купала. Повернулася до хати з вінком, сплетеним із весняних квіток. Але чому ж ти, сестру, не пустила свого вінка за течією? Всі дівчата пустили свої вінки, попливли вінки, шукаючи долі для них та суджених. Із надвору долинуло хором співом. Чи суть, чи нема його донейки вдома? Світлойці суть, золото прядуть. Ходімо й ми заколядуємо, чи не дадуть нам по золотій нитці? По цьому співі хор коляда війшов до хати, голоси кришилися дзвонами, навертаючи тітоньку Анну Піхоти до Яйвани. Господиня, сидячи за святковим столом із урочистим батьком, матір'ю та сестрою, що причащалися наїдками та напоями, раптом за спинами молодих колядників побачила свого єдиного сина, свого невбитого Василя, свою живу кров,
що цвіла до всієї родини співом щедрим. Чи суче нема його синойки дома? Стаєно суть, коники чешуть. Ходімо й ми заколядуємо, чи не дадуть нам по коникові? Коляда колядувала, коляда сіяла, посівала житом пшеницею, що прискакали на долівку та бризкали на стінах. І тоді страшним зойком зойкнула тітонька Анна Піхота, зводячись із-за столу та заламуючи руки. Від її зойку не стало за святковим столом ні матері в полотняній сорочці та з білими лілеями в розпущеному волоссі, ні батька в косарському одязі, багатому на духм'яні пахощі різнотрав'я, ні рідної сестри з купальським вінком в руках. Усіх наче спалено було тим нелюдським зойком, а тітонька Анна Піхота подалася до коляди в порозі, шепочучи: «Синку мій, жаринко моя!» І вже коли пучками пальців торкнулася чола його ясного, то спала мана полуда з очей тітоньки Анни Піхоти, і вгледіла вона молодого вчителя Антона Весну, що розгублено всміхався в гурті колядників-школярів, і заплакала так, як заплакала б сама її доля, що прибрала подобизну тітоньки Анни Піхоти. Журналіст усе намагався втямити, коли і як біля нього опинилася рудохвоста лисиця, що то він якимось чином опинився біля рудохвостої лисиці. У голові його паморочилося від спожитої чарки горілки, аж наче шпаркий вітерець повівав у голові, видуваючи думки та притлумлюючи спомини. Журналіст борсався в заметах біля лисиці, її довгий та пухнастий хвіст промітав слід у снігу на вулиці, вздовж якої стояли зодягнені в овечі кожухи верби. В чистому і скрижанілому небі золотим рогом скрутився місяць, який тільки, як небесний звір у бійці з іншим звіром, зламав такого та переміг його іншого. Лисиця світилася у цій порі не так очима, як пронизливими, голубувато-темними ягодами чорниці. Іній мерехтів на бровах, і вся її м'яка шерсть порошилася іскристими сніжинками. Лисиця дихала коротко і сухо, начебто шелест видобувала з грудей. І той шелест видався журналістові за потаємну мову, якої ніяк не міг осяйнути. Гостра цікавість сама вела руку журналіста до лисячої шиї, до лисячої шкури, до лисячого гнучкого стану. Долоня сама прагнула торкнутись цього хижого і водночас доброго лісового звіра, що під хуртечу забіг до села. Адже звірі, хай то лось, вовк, заєць чи лисиця, часто суворої зими спиняються в селі, шукаючи тут і захистку, і прокорму. Долоня журналіста побіля лисиці мов би танцювала дивний химерний танець, і від того танцю його долоня мов би наливалася жаром, палала вогнем, фахкала полум'ям, і журналіст мимохідь побоювався своєї свавільної долоні, яка вже й не належала йому, а тому жару, що в ній горів, і вогню, що розривав її, і полум'ю, що язиками рвався з неї. Коляда йшла попереду, там зблискував смолоскип, освітлюючи коляду, пропікаючи ніч розплавленим золотом такої самої проби, як і золотий місячний ріг у небі. А журналіст із лисицею відстали від коляди, якось так сталося ненавмисне у них обох. І може рука журналіста витанцьовувала б химерний танець у повітрі й далі, та зненацька лисиця сама пригорнулася до нього тремтячим хижим тілом, і долоня його обважніла від знесиленого вогню, впала на спину лисиці, що вигнулася лозиновою хвилею під вогнем долоні, і журналіст відчув долонею тугий дріж міцного звіриного тіла. Той дріж тугий клекотів у його долоні,
у якій у цей час аж видзвонював вогонь. Дріж лисиці та вогонь його руки зливалися, творячи таємну, погрозливу муку, яку здатні, либонь, витворити лиш двоє істот, лиш чоловік та молода лисиця, лиш у таку ніч, коли не тільки по селу коляда колядує, а й, здається, все суще в цьому світі ось-ось заколядує, звідуючи і святенницьку, і сатанинську втіху. Зрештою, шелест мову лисячу було втямлено. Лисиця зваблювала журналіста, лисиця, горнучись, вела журналіста до себе, і вони таки опинилися у її хаті, що сяяла світлом полотняно-снігової білини. Лисиця дістала зі старовинної, битої шашелем скрині, вицвілий рудий трикутничок, схожий на зів'ялий листочок, хто зна якої осені. На трикутничку листку ледь видніли зотлілі сліди печаті. Журналіст, розгорнувши трикутничок листок, заглянув за ту печать, а за печаттю «Дорога моя мамо, Осафат Якилино Іванівно, пройшов я багато кілометрів зі сходу на схід рідною землею. Бачив, як підступний ворог спалював квітучі міста і села. Бачив по-звірячому закатованих батьків і матерів, старих людей, молодих дівчат, знищених немовлят. Вороги не втечуть від розплати, заплатять за все чорною своєю кров'ю, а я тепер, важко поранений, лежу в гіпсі. Лікарі обіцяють, що зможу ходити, хоча й кульгаючи. А руки цілі, так що мою гармошку нікому не віддавай. Дорога моя мамо, Осафат Якилино Іванівно. От усе, що зосталося від діда, тільки трикутничок листочок із печаттю. Навіть гармошки не стало, бо бабця Осафат Якилина Іванівна позичила на якесь весілля, щоб пограли хлопці. Ну, хлопці пограли на тому весіллі, тільки додому вже не повернулася гармошка. Хоч і як і розпитували за неї, начебто бачили дідову гармошку в одному селі, слухали в іншому, все грала на весіллях чи в клубах на гульбищах, бо тоді ще збиралися у клубах гульбища під гармошку. Бабця Осафат Якилина Іванівна так і не здибалася більше синовою гармошкою до самої смерті, що не забарилася у гості до старої. Сніг рипів і басовито сопів під ногами. Верби й тополі стояли в шовках найтоншого, піднебесного ткання. Ріг місяця полум'янів золотом, а лисиця, ведучи довгим хвостом слід за собою, пригорталася до журналіста, рука якого танцювала дивний танець на холодній лисячій шерсті. Лисяча спина вигиналася лозиновою хвилею під жаристою долонею. Вони йшли колядувати, бо такої ночі хотілося колядувати і чоловікові, що вступав у пору своєї зрілості, і молодій лисиці, в якій сурмилася кров, і навіть небо, здавалося, колядує, розсипаючи на щастя й добро хмільне зерно ядерних зірок. А наступного дня хто до школи, хто до праці в колгоспі, хто хлопочеться по хазяйству біля хати, бо село ніколи без клопотів не сиділо і не сидітиме, хоч якими би снігами замело. Знову промітають по обійстях стежки, пробивають замети на вулицях, тракторами розчищають дороги. У когось там і колодязь занесло снігом, то треба визволити воду. Хтось підв'язує солому до саджанців молодих дерев, щоб голодні зайці не набігли з полів та не пообгризали кору. Хтось відгрібає двері хліва, щоб нагодувати свиню, бо вона знає, репетує, свиня свинею. А потім ударила по селу тривога. Замерзають лебеді, треба порятувати лебедів. Тут молодий учитель Антон Весна з дітлахами-школярами не впоралися б. Сили малувато, хоча завзяття б'є через край. Та не помітили школярі, як прийшов голова колгоспу, виділивши
кілька тракторів, на яких можна було подолати занесену снігом дорогу до річки, а також вправних механізаторів, особливо ж наказував розшукати найзнатнішого сільського механізатора Гаврила Осавулка, який, як відгуляв весілля, то й досі носа не потикав на господарство. І досі медовий місяць у чоловіка, ото вже обійстя чоловік меду. Хай би хоч хто ложечку дьогтю підлив йому до бочки хмільних солодощів, хай би ложечка дьогтю нагадала йому про колгоспні механізми. Загледівши від воріт свого дворища рятувальний загін, попросився до річки учитель на пенсії, сивоусий Павло Семенович Дешкант. Візьміть із собою, аби не сталося так, що після цієї зими лише зостануться оті лебеді, що я вирізав із берези. А хіба журналіст міг не поїхати рятувати лебедів? Сховавши свої очі за темними окулярами, фіксував у пам'яті розсипища снігових кучугур за селом, графічно різьблену структуру лісу, що з наближенням рятувального механізованого загону мінялася. Про річку ще нагадує міст, що зараз без видимої річки зовсім не потрібний і чудний у лісі. Скидається на прозору крилу літню бабку, від якої зосталася сама арматура. Мали б під мостом бити ключі, зогріваючи воду, та коли кілька днів підряд мете і не відпускають морози, теплі ключі вже не здатні зогріти річку, холод огортає її. А на цих ранках, холодних, аж як баранці, і невольники раптової холодної зими, парилися лебеді в крижаному кришеві. Їх не збиралося тут багато. Лебеді самі нагадували людяну шугу, що кришиться, що міняє обриси, що здіймає догори не так голови на довгих лілейних шиях, як стомлено і сумно прискає над ополонками фонтанними льодяниками струменів. Так, то не лебедині шиї, а струмені води погойдуються, замерзаючи, щоб скоро зовсім замерзнути і стриміти зі зловісною незрушністю. Витягували лебедів із води, орудуючи нарубаними в лісі осиковими жердинами, до яких поприв'язували мотузя. А вже коли витягнутий із крижаної купелі лебідь опинявся на березі, тут потрапляв до рук дітей, які обдирали із знесиленої птиці снігову шкаралупу, що смертельною коростою покрила пір'я, стреблювали бурульки з крил, що звисали обважнілими каменями. Горнучи охлялих і покірних лебедів до грудей, і самі скидалися на лебідів, не так піднебесних, як земних. Діти несли порятованих птахів до тракторних причепів, вистелених соломою, клали на солому. Знесилені і знесені до причепів лебеді в усьому корилися своїм рятівникам, покладаючи свою долю на людей, зі зворушливою лебединою довірливістю і віряючи їм як день нинішній, так і день завтрашній. Потім відвезли врятованих лебедів до колгоспного пташника, де доглядалися кури, качки і індики. Поміж домашнього птаства гості вільного польоту трималися із мирною та вкореною погордою, наче й справді опинилися поміж родичів. У відведеній для них загорожі лебеді стояли із зів'ялими крильми, наче зима і тут іще хапалася за здобич, що несподівано випорснула з її крижаних пазурів. Незабаром до пташника налетів голова колгоспу і, кинувши оком на лебедів, наказав привезти з тракторної бригади калорифера і відігрівати птахів доти, поки відігріються, поки відійдуть їхні морозні душі від морозних зашпорів, зажадають простору й волі, адже не завжди стояли люті зими. Окинувши оком дітей, попросив молодого вчителя Антона Весну хутчій спроваджувати школяриків по домівках, бо не вистачало ще й відігривати калорифером їх, коли в них удома є клопітливі батько й мати. Здається, всьому давши лад,
Голова раптом ляснув себе долоною по лобі. Слухайте, а де ж Осавулко? Сторопівши, всі мовчали, бо ніхто не відав, де ж Осавулко, а голова допитувався з таким виразом на обличчі, мов би той клятий Осавулко десь пропав. Не їздив із вами рятувати лебедів? Допитувався так, наче Осавулком скоєно страхітливий до кінця ще не розкритий злочин. Тут голова колгоспу вже ляснув себе по лобі двома долонями. Скільки ж це минуло від дня весілля? Ого-го, скільки минуло. Ого-го, навіть лебедів не кинувся рятувати. Ого-го, оце так Осавулко. Гай-гай, барилася зима, а коли вже завітала на землю, то зовсім не як бідна гостя, яка в господаря і в порозі постоїть, і за цілушку хліба дякуватиме, а як можновладниця, яка в господаря і не помітить хатнього порога, а сама, розгорнувши поле теплого кожуха та сяючи цяцькованими грудьми, впевнено пройде до святкового столу, сама й на чільному місці сяде на покуті, сама собі жартом сміхом налє кріпкого іскристого трунку. Зима гостя весела й свавільна, завітала в край. То про кого можна балакати, як не про зиму? Кого ж тоді славовеселяти, як не зиму? А вже ж, а вона й сама про себе здатна мовити красне слівце, хай морозцем таким шпарким, і як наточена до косовиці новенька безжальна коса, хай вечірньою загравою на обрії такою, наче там знову спалахнули підпалені ще в давнину кочівниками-нападниками християнські божі храми, хай барвистими розказами снігурів на яблуневому гіллі, що скидаються на разки живих заморських коралів на грудях у молодиці. Але їй замі кортить почути добре слово із уст людських, та щоб у тому слові і про велич зими, і про силу зими, і про красу зими. Довкола села мало лісів, ото хіба що над річкою, ото хіба що чагаристі яруги, тому той звіра красного загледиш в ряди годи, коли забреде випадково, як отой зголоднілий лось, що з нічів'я опинився де-небудь, а в хліві димида не їж борща. Отож хіба не слухатимеш передавану з уст в уста балачку про царя лісів Зубра, який не в їхній навіть місцевості, а біля славнозвісного Веприка, через який лиш деяким сільським шоферам і випадало їхати в далекі рейсі, вибрався з нетрів на трасу і, ставши впоперек, перекрив автомобільний рух. Зовсім не боявся машин. А село, порятувавши лебедів, подалося на річку, подалося із ломами та пішнями, щоб прорубувати ополонки в кризі, аби не задихнулася риба. Довбали замерзлу річку у веселому завзятті, не сподіваючись за свою роботу ніякої плати. Продовбані лунки напхали пучки очерету, поприкидали лунки лозою. Тепер через ці легені мала дихати й сама вода, і риба у воді, бо нема нічого страшнішого в морози для риби, як задуха. Ополудні над полями та над селом прокружляв вертоліт, а потім, на якусь мить зависнувшись над обістям Семена Гуменного, став опускатися неподалік від хати. Хіба дихтіння мотора і шум гвинтів могли не розбудити сусідів, найперше дітей? Та це ж Гнат, упізнали старші. Молодший брат Семенів із небес у гості навідався. Ти бач, він в області служить у товаристві мисливців і рибалок, не побоявся таку холоднечу вирватися в дорогу. Молодший брат, роздягнувшись у затишній Семеновій хаті, що пахла свіжими пиріжками з грибами та курячою печенею, сидів за столом на ослоні. А з лиця викопаний старший брат, і такий самий сирицювато-жилавий, і такий самий витрішкувати яблукастий, і жолна, тверді, звичайні так, наче то пружне гаддя звивається. Але голос якийсь різкуватий і сухий,
наче не з горлянки, а з рушничного ствола проривається. Випивши чарку, пострілював із рушничного ствола дужої горлянки. Зима, цариця, таким морозцем, як сьогодні, лиш цар при своєму самодержавстві припікав народ. Ха-ха-ха. Я оце на роботі так хоч і заскочив до Семена пообідати, бо як не заскочити, коли новорічні святки? Прямо з неба сів і відразу за стіл, а за столу в небо і вже на роботі. Бо у кого яка робота, чи в бухгалтерії, чи в школі, чи на корівнику, а я хоч і в небі, а все ж на роботі. А чому? Бо на вертольоті ого скільки облітаєш, скільки обдивишся згори, що в якому лісі чи в урочищі коїться. За день кілька обльотів, бо така зима видалася, що не сподівалися. Згори добре видно, де кабанів диких чи козуль підгодовують, у якому хазяйстві дбають про оленів і лосів, хто заздалегідь із лісників наготував і кормових вінків, і буряків, і кукурузи, і сіна в стіжках. Того хвалю. А хто забув про голодного звіра, не підгодовує в мороз і хуртечу, бо сам собі дорожчий від звіра. З того строго питаю. Бо яке тепер життя? Якщо ти звірові, то й звір тобі віддячить. А коли ти тільки собі, тоді й ти сам собі звір. Така філософія на порядку денному. Є такі філософи, що вони тобі з рушницями і до годівниць підуть, аби вполювати беззахисного звіра. Вполювати? Вбити, а не вполювати. Тому таких філософів із вогнепальною зброєю судити як убивць, а не як мисливців. Кажете, порятували лебедів? Оце справжня філософія. Зараз скрізь помагають. І лебедям, і качкам, бо в області побільшало птиці за останні роки. Ось зараз хто в моєму вертольоті? Скажімо, молода козуля підібрали в проваллі. А якби не підібрали, то стала б здобичу вовків, бо й хижаки зголодніли та полютішали. Стережіться. Погостювавши, Гнат Гуменний полинув у холодну синяву січневого неба. І скільки цікавих очей проводжало вертоліт, у якому летіла і скалічена козуля до обласної ветлікарні, і зловлений на гарячому браконьєр до міліцейського відділення. З глибокого яру, з його блискучої, перламутрово-снігової мушлі, заєць поскакав до села, і коли вгорі погрозливо заскрикотав вертоліт, заєць присів. Присів, наче сподівався згори нападу цього ревучого гвинтокрилого птаха, що, здається, заповнив собою весь видимий простір. Рев густим потоком пролинув над землею, по іскристому насту шугонула хижа темна тінь. І ця тінь налякала причаяного зайця, і він дивним перевертом скочив у бік від тіні, яка вже шугала ген-ген у полі, і побіг із таким завзяттям, аж морозець обтинав йому вуха гострими їдучими голками. У молодому яблуневому садку заєць загледів поживу. Там і сям завбачливий господар накидав потрохи моркви, що блідно червоними коренями мерехтіла поміж стовбурами. Заєць заходився сікти солодкий, уже примерзлий корм зубами-різаками, забувши про недавній страх, навіяний грізним вертольотом. Під сонцем сніг у саду цвів сліпуче яскраво, його безбережне шумовиння скидалося чи то на квіт черешневий, чи то на квіт вишневий, щедро натрушений, а де опалий квіт здіймався кучугурами, на верхах кучугур аж курілося сріблясте свідчення, тремтіло живими вінчиками, що мінилися хлюпотливими переливами. Наївшись моркви, заєць захотів ще погризти молодої кори. Вже й гризнув живе тіло яблуньки, та виготовлене з дроту сильце, прикріплене до стовбура, зловило його за передню лапу.
Заєць шарпнувся, писнувши від болю, бо сельце не відпускало. Знову шарпнувся, аж сельце брязнуло металевим дзвоном. І принишк. Зграйка снігурів, що налетіла садок і розсілася на гіллі дерев, була схожа на якесь одне велике співоче суцвіття. За пагорібника виткнувся кудлатий чорний собака, що крутив хвостом. Дедалі дужче, відчуваючи біль у лапі, заєць здолав поле і дістався яруги, що сяяла вапнисто сипкими заметами. Тут заєць попетляв між кущами глоду, що аж дзвенів червоними ягодами, і підстьобнутий з крикотанням сороки поскакав схилом поміж ялинок. Зелений смушок ялин зостався позаду. Заєць, провалюючись у в'язкому снігу, вже добігав до старої груші, яка стриміла чорним костомачем вузлуватого гілля на тлі голубого неба, а як ізненацька звідти, з голубого неба, в яке груша начебто всмоктувалася чіпкими пазурами верхівки, вигулькнув вовк. Вовк появився раптово. В порксному вибусі снігової куряви, заскочивши з зайця стрибку, вони летіли назустріч один одному, і заячу душу опекло смертельним розпачем. Заєць звинувся в повітрі, намагаючись змінити напрям стрибка. Мабуть, він би і вискочив із вовчої пащі з частоколу шпильчастих ікол, якби краще слухалася передня пошкоджена лапа, на якій метлялося дротяне сильце. Вже торкаючись снігу, вже опікаючись близьким полум'ям лютих вовчих очей, вже всім своїм зіщуленим тілом, вловлюючи вбивче дихання ощиреної пащі, заєць відчув на язиці і на піднебідді гіркий смак яблуневої кори, якою так необачно поласував у саду. Демитний Іжборщ тицяв ключем у велетенський замок, що висів на дверях зовсім невеличкої сільської лавки. Село мало аж 3 лавки на різних кутках. А ключ хоч і залазив, та механізм замка геть задубів. Перекусивши стовченими зубами нижню губу, лавошник перехняблював голову то на одне, то на друге плече, вив'юнчував криву, як турецький ятаган, усмішку на випруватому обличчі, пританцьовував на вигнутих по павучому ногах, а замок не відмикався і край. Глухий Микита, що сусідив із лавкою, дивився у вікно, як лавошник мордується біля замка, а потім таки прийшов на поміч. «Заклинило?» – співчутливо поспитав, зупиняючись за спиною. «Ідите до бісової матері», – відказав Неїжборщ, не обертаючись лицем до глухого Микити, щоб той не щитав лихого казання з уст лавошника. «Чого так позамерзали тельбухи?» «А, роздзвонилася глуха тетеря. Коли позамерзали тельбухи, візьми ось квача». «Якого квача?» Зрештою лавошник обернувся до настирливого глухого Микити. «Такого квача. На дручок намотав клоччя, а клоччя облив гасом. Бери сірники ось і розігрівай замок, інакше не відімкнеш у таку холеру». Демит Неїжборщ послухався мудрої поради і, запаливши облите гасом клоччя, підніс до клешнюватого залізного замка. Покритий сивим інеєм замок спершу заблищав водою, потім посирів, оснований димом, далі почорнів, закіптюжуючись. «Із чорта розуму маєш макітру, Микито», – похвалив Демит Неїжборщ, показуючи в страшнуватій усмішці пеньки стовчених зубів. «Відчинимо магазин у 4 руки». Як усміхнувся, в цей час і закуріли димом двері. Обшивка їхня так квакнули вогнем, нащо той облитий гасом квач, самі розморозять замок. Дід Неїжборщ саме перемовлявся з глухим Микитою, не застеріг, що двері загорілися, а як застеріг, і ще якусь мить тримав палахкого квача в руці,
поки пожбурив у сніг. За спиною лавушника і глухий Микита спершу не вгледів, що загорілися двері, а як угледів, очі йому полізли на лоба, а назад не залазять. Трясця його матері, торохнув язик, мов ціп. Трясця його матері. Гасімо, вирвався голос із грудей Неїжборщ. Хучій! Набрав пригорщами снігу, сипнув на палаючі двері, та хіба отаким порохном погасиш? Сніг розсіявся, а двері аж потріскують, уже золоті мурахи бризкають із обшивки, і тих мурах усе більше, наче потривожено мурашник. Схаменувшись, глухий Микита почов на обійстя, поки схопив там відро, поки витягнув із криниці воду, прибіг назад, двері магазину горіли, скидаючись на золоті ворота до раю. Линув воду на ті золоті ворота, вони пригасили на мить шпарку свою полум'яну усмішку, полум'яний заливчатий сміх свій, і ще дужче спалахнули, засміялися, наче аж реготали з лавушника і глухого Микити. Підбігли дітлахи на негадане видовисько посеред зими. Придипцяла якась бабця щось купувати. Бабця, зглухнувши на черствому виду, ніяк не могла дійти тями. Чого це горять двері магазину? Чого це магазин береться полум'ям, і двоє дядьків товчуться перед дверима, наче намагаються ступити у вогнені двері? Та як же ви вступите, коли двері замкнено? Де ж бо ніхто не входив у замкнені двері? Скоро вже полахкотіли не тільки двері, а й дерев'яний піддашок чільної стіни, а Демид Неїжборщ у юхтових чоботиськах, що халявами сягали за коліна, гарцював у снігу перед вікном, рвучи грати, аж укліщувався в холодне трещате залізо. Здавалося, не тільки зірве, а й стіну розвалить. Проте металевої в'язки мережево, що мало захищати лавку від злодіїв, як прикипіло до вікна. «Тисячі горять!» — хрипіли губи. «Тисячі горять!» Вогонь уже перекинувся вгору, дах раптом із середини запузирився синіми стяжками диму, що проривалися з-під тканої зі снігу скатертини, яка біліла на даху. А коли полум'я подущало, коли через вузькі шибки у вікні стали видно, як гострі спалахи вибухнули всередині в клубках диму, коли дах раз і вдруге стрельнув зірваною бляхою, бо пожежа шаленіла й на горищі, Демид Неїжборщ укляк і опустив руки. Лиш водив очима по людях, що позбігалися на пожежу, оточивши безпорадною застиглою зграю кущ вогню, на якій обернулася лавка. Цей кущ у безвітряну годину рвався до гори. Здавалося, хоче сягнути зимового неба. А земля не відпускала, земля тримала цей кущ вогню міцно, і він сяяв жаскими своїми гарячими квітками, кривавився червоними відсвітами. Зрештою, відібравши голову в плечі, Демид Неїжборщ ступив до глухого Микити, якого немов заворожила пожежа. Це ти дав мені квача?» «Га?» – перепитав глухий Микита, який не міг считати сказане з лавошників губів, так вони сіпалися і корчилися. «Це ти відповідатимеш?» «Ага? Не я в тюрму піду, а ти сядеш?» «Ага? Ох ти чума бубонна!» Демид Неїжборщ кинувся на глухого Микиту, вхопив за барки, та глухий Микита вивернувся ведмедем так, що лавошник полетів у сніг, задерши юхтові чоботиська. «Сам спалив!» – надщербленим голосом, що кришився, як чавун, закричав глухий Микита в оторопілий людський гурт. «Своїми руками спалив!» Хтось біг із відрами води, а лавка горіла весело, і з веселим сміхом і щасливим захватом. Від лавки пахкими хвилями хлюпало тепло. «Гаврили, ти мене чуєш?» У відповідь хоч би шелеснуло. «Катере, а ти мене чуєш?» У відповідь
хоч би зітхнуло чи дихнуло. Іроді молоді, може, ви й справді віддали душу Богові? Гаркнув на всю хату голова колгоспу так, аж голос його глухо відлунився в макітрі на посуднику. Або ж віддали свої душі чортові, а мені відповідайте, а з мене спитають, мовляв, де був та куди дивився Корзун Валерій Созонович? З печі, заслоненою веселенькою ситцевою заслінкою, ні звуку, лиш квітчаста ситцева заслінка ледь-ледь гойднулася. Ну, діло ваше, молоді іроди. Корзун Валерій Созонович, щоки рум'яні, наче пшеничні кничі доброї випічки, якісь неправдоподібно великі очі, сині, прибляклі, як осінні волошки восени. Важко всівся за столом, поклавши на скатерці два наливні кулаки, наче гостинці, з якими діставався в гості, а гостинці твої зайві. Давайте об заклад поб'ємося, що я таки підніму вас із печі. Дихнув так шумно, наче щойно вийшов із річкової води. Коли скажу, звідки прийшов до вас, що сталося у селі, Демид Нижборщ так одмикав свою лавку, що спалив смолоскипом, лиш купа попелу від товарів лишилася і мертві стіни. Га? Мовчите? Мовчіть. Може, відсипаєтесь і справді не чуєте, хто вас знає. Досі в селі ніхто не горів, нічого не горіло, а тут нате, маєте. Відром чи двома відрами води не залєш, а пожежна команда на канікулах, бо яка посеред зими робота для пожежників. Ох, Гавриле, ох, Катре, і я колись женився, і я колись святкував медовий місяць, але щоб отак. Корзун Валерій Созонович охопив долонями голову, стискуючи, щоб не репнула від усяких турбот, які не зважують, зима чи не зима. Гавриле, чуєш? А я до тебе з подякою прийшов. Пам'ятаєш, іще перед своїм весіллям привіз ти мені машину дров із лісу. Весною маю добуватися, бо жінка без солі пече, бо дітей маємо купу, а повернутися ніде. Ти, Іроде молодий, привіз мені із лісу не тільки дров, а й меду. Якого меду? В один голос нарешті обізвалися на печі Гаврило й Катря, і квітчаста заслінка ледь-ледь гойднулася. Запитання правильне, якого меду? Засміявся голова колгоспу, порипуючи сміхом, наче переспілим кавуннячком. Попалися таки на мед, попалися. Я б і нічого, але ж дітлашня така, що скрізь носа всуне. Своїх таких матиме, тоді побачите. Ну, осика дбела в тій дебелій осиці дупло. Хіба ж могли не залізти в дупло? І надивали меду диких бджіл, ого скільки. Покликав я пасічника дядька Трохима. Він із тієї осики з того дупла набрав 3 пуди меду. Тю! В один голос озвалися на печі Гаврило Осавулко з молодою своєю жінкою. Значить, із подякою до вас, а тут магазин горить, хай йому трясця, то я з медом і носився там, як дурень із писаною торбою. Повний глечик приніс вам. Не мед, а нектар, здоров'я. Підкріпіться, бо захляли. Сила знадобиться в такому ділі, як подружнє життя. Ще мед нікому не завадив на медовий місяць. Мовчите? Бо сили нема і язиками урухнути, правда? Така посада в мене, що за все відповідай. Усе вникай, навіть проконтролюй чужий медовий місяць. Вибачайте, я ж із подякою сунувся до вас. Мед не завадить. Бач, як про пожежу, ні пари з уст. А як про мед ожили, а вже ж, кому що на думці, а мені все на думці. Вечір накривав землю рядном, спершу таким благеньким, що крізь нього, наче в темному тумані, примарно виднілися похнюплені тополі на шляху. Далі, зіткане вечором рядно, поцупкішало,
так що не тільки тополі вкутало, а й понуру далеч, яка розливалася за тополями. Демид не їж борщ не запалював світла, капцанів у глухому хатньому мороці, а в голові червою звивалася думка – зачинити двері на міцний прогонич чи не зачиняти. Зрештою таки зачинив, а коли в двері голосами з співом шелеснула коляда, проворно відчинив, світло запалив і вичікувально сівся за столом. А в пана Івана золота верба, а на тій вербі золота кора, а на тій вербі рожеві квіти. Від злагоджено солодкого співу за вікнами, блемаками всередині повіяло такою смертельною пусткою, що захотілося завити. Коляда, хлопці й дівчата валилися до хати, посівали житом пшеницею, і пустка всередині позвіювалася так, що, здавалося, забере з собою легку, звітрену душу. Не мав ні жінки, таки померла бідолашна, не мав ні дітей. Двоє дочок роз'їхалися по світах і не навідувалися до батька. Але зараз був удячний коляді за добрі слова про жінку й дітей, за неню, якої не пам'ятав, вирісши сиротою. Роздавав колядникам лавушні цукерки, яких назбиралося з добрий куль, а губи здригалися, корчились у такій усмішці, від якої в колядників морозом сипало по спині. Тут за одною колядою ще слід не прохолов, аж уже друга хвилею вкотилася на подвір'я, обізвалася співом із ночі. А в пана Івана 3 столи стоїть: на першому столі гірка горілка, на другім столі вино солодке, на третім столі медок-солодок. І вже друга коляда в хаті, і ця друга коляда зовсім не схожа на першу коляду, в якій були їхні сільські хлопці та дівчата. А ця друга коляда вся ряджена, і нікого немає в коляді, щоб не ряджений. Ведмідь топтався на 2 лапах, а в передніх тримав лантух на вколядовані гостинці, і, либонь, вколядували добре, бо лантух відвисав до підлоги ситим червом. Біла коза трусила пачіскою довгої бороди, роги мала кручені-закручені. Хутро на лисиці мерехтіло ртутними цятками інею, пухнастий хвіст лежав живою мітлою. У вовка одне вухо стриміло догори. В півня червонястий гребінь палахкотів так, наче в гребені вмонтовано ліхтарик на електробатарейці. Вепер мав тупе довге рило, з якого стирчали плашки зубів. Звірі та птахи сягали по низькій стелі, та не так їхньої ватаги острашився отеретілий демитний жборщ, як 2 неряджених незнайомців. Один, зодягнений у заморський дубляний кожух, ховав свої очі за темними окулярами, скельця яких затуляли півобличчя, обертаючи незнайомця на химерного змія, які не водяться в живій природі. А другий, незнайомець, зовсім був не чужий живій природі, навпаки, навіть дуже близький, із свіжим, розпашілим лицем, гострими вусиками, меткими бісеринками очей, міліцейською шинеллю та форменим міліцейським кашкетом. Звірі мовчали, тільки лисиця з козою, сипнувши вівсом хазяїнові до ніг, запитливо позираючи на затихлу коляду, невпевнено заспівали. Гірка горілка для чоловіка, вино зелено для жони його, медок-солодок для його діток. Демитний жборщ, підкошений у ногах, опустився на ослін. «Нумо до вечері!» – ревнув ведмідь, і як був і розцяцькованою червоною звіздою в лапі, так зі звіздою і посунув до столу. Бо живіт підвело від голоду. Ви лишень погляньте на хазяїна. Розсівся, як у гостях. Ми маємо розсідатися, як у гостях,
а хазяїнову годилося б і на стіл накрити. Звірі, незграбно штовхаючись, посунули до столу. З ними й незнайомець у темних окулярах, і міліціонер, що почувався в коляді за свого. А раптом гребінястий півень так голосно кукурікнув, що Нейшборща тим співом умить підхопило з ослона. Мовби зурочений нечистою силою, і він моторно бігав та бігав через сіни до комори, носив і носив на стіл усякі наїдки та напої, аж поки вепр сердито рохкнув. Годілося б і випитись. Напій засяяв і задрижав у склянках, як розплавлене срібло. «Лосятина?» – наминаючи вудженину, запитав вовк. «Свинина!» – жалібно проказав Демид Жборщ, дивлячись на міліціонера. «А лось до мене сам забрів». «Хрррр!» – рухнув вепр. «З яких це пір лосі ходять по чужих хлівах? Чи вепри, чи ведмеді? От за вовками водиться». «Еге ж», – згодився зловісно похмурий сіроманець. «За нами водиться». «Ми лося випустили», – скрикнув хазяїн, дивлячись на міліціонера. «Є свідки, вони підтвердять, і глухий Микита, і вчитель». Гребінястий півень чудно кукурікнув на почуте. Поналивав звірам, які в охотку накинулися на домашню ковбасу, що густо пахла часником. Гасячи пожежу в пельці, Демид Жборщ хутко випив. Ведмідь ударив себе лапою в груди і не так зареготав, як прогув із гугнявим сміхом. «О, скільки горілки в рот садонув! Стільки садонув, що можна б і лавку погасити!» «Я не палив!» – закричав Нейшборщ, буряковіючи лицем. Вовк тихесенько завив, вепер кілька разів рохкнув, лисиця хитро всміхнулася, а коза дивилася такими проникливими очима, що хоч лізь під стіл від її відьомських очей. Помітивши, що незнайомець у темних окулярах записує щось до блокнота, що ж інше, якщо не свідчення його записує, хазяїн заволав. «Якби ж не глухий Микита, все те глухий Микита. Глухий Микита приніс мені квача, облитого хасом. В магазині розтрати не було. То чого б я мав палити магазин?» «А як довести, що в магазині не було розтрати?» – запитав ведмідь. «Еге ж, як довести, коли все згоріло?» – згодився й вовк. «А як розтрати не було, то вже й милувати?» – рухнув і вепер. «Чи не однаково згорів магазин із розтратою, чи згорів без розтрати?» «Ви мені криміналу не шийте!» – ревнув Нейшборщ голосніше від звірів. «Міліція розбереться!» «Еге ж, міліція розбереться!» – кукурікнувши, мовив веселий півень. «Так, міліція розбереться», – сказав міліціонер, також звеселілий. «Тільки ми до вас не по те, не по лося, не по магазин», – озвався ведмідь, погойдуючи держаком звізди в лапи. «А й справді», – зрадів Нейшборщ, – «зимові святки настали, а ми завели річ, якої не слід заводити. Пиймо, гуляємо на щастя, на здоров'я, на новий рік». Проте коляду як заворожило. Коляда споночівна на звірячих своїх парсунах, а навіть півень набундючився гавою, що вже не співає, лиш каркне. Ведмідь розсівся ще важніше за столом і, задерши звізду, тицнув тією барвистою звіздою в груди Нейшборщу. В полон самовільно здався німцям під час війни. Нейшборщ хотів звестися, та звізда, вперта в груди, притискала до стіни, а лапи ведмедів мав дужі, що не вирвешся. В карателях служив. Металева розмальована звізда, либонь, не дуже й пекла груди. Проте від несподіванки обличчя в хазяїна тремтіло драглями. У загоні майора Хорста у Брянській області в 42-му році Нейшборщ мовчав. У селі Леонове Нейшборщ мовчав.
У селі В'язове. Нижборщ мовчав. У селі Залазна. Нижборщ мовчав. Гострий кут червоної звізди впирався йому в груди. Ведмідь запитував із хрипким риком, у якому чула ненависть, а решта звірів мовчали, погрозливо насупившись. Раптом коза дрібно зацокотіла ріжками під столом. Лисиця зашаруділа хвостом, аж здригнулася фіранка на вікні. Либонь, звірі і самі не сподівалися на такі ведмежі речі. Вже нікому не пилося і не їлося. «Та що ви так обмовляєте?» – зрештою ворухнулися спопелілі губи. «За лося? Так лося я ж випустив. Свідки є, глухий Микита і вчитель. А магазин сам згорів. Я того квача в газ не вмочав. Глухий Микита приніс квача. Розтрати не було, а як треба, відповім по закону за магазин. Ох і коляда, вам би жартувати. Пожартували й годі. Краще випиймо по чарці». Ведмідь затупав лапами, щось полетіло зі столу і розбилося, а звізда впивалася Нижборщеві в шию. «А ті, кого ти стріляв і вішав, кого палив, сьогодні вип'ють і закусять? Вони заколядують? Чи для них заколядують якісь колядники? Ну, звір, та скільки б ти ховався, а пастка й на тебе знайшлася». «Як же ми колядувати йому?» – сказала коза. «Оце то в пана Івана золота верба, а на столі гірка горілка. А ми його на щедрівку, як на приманку». А лисиця вдарила струнним болем у голосі. «Оце на вербі золота кора, оце на вербі рожеві квіти. Та я зараз той овес визбираю, що посівали йому. Та я свою колядку визбираю, словечко до словечка, щоб і одновеньке не загубилося. Я ж не знала, як своє життя проколядував, такі йому нині й колядники», – мовив міліціонер, погладжуючи долоною кобуру пістолета. Незнайомець у темних окулярах усе щось записував та блокнота. Здається, цей темноокий не міг ніяк утямити. Лицедіє коляда, чи тут зовсім і не лицедійство. А раптом лисиця заплакала тужливо, аж півень здригнувся від того плачу. Мабуть, уперше, поки стоїть світ, лисиця так ревно плакала поряд із півнем. Прикутий звіздою до стіни Нижборщ обвис обмяклим тілом, а повіки його очей стухли, і губи стухли. Вовк, дивлячись на окаянного хазяїна, щирив ікла, і з його зір мерехтів колючим, недобрим світлом. «Отак, звірюко, і наспіла твоя пора», – проказав ведмідь басом, аж шибка тентнула у вікні. «Ти не милував, дбаючи за свою шкіру, і тебе не помилують. Ось тільки шкода, що йшли до тебе не з рогатиною, а зі звіздою». І ведмідь смикнув до себе звізду, наче з огидою виривав її з мерзенного тіла, яке лиш і годилося пошанувати рогатиною. Коляда потопом посунули з хати, загупотіла в сінях, а страх, як ухопив пазурами, так і не відпускав задубілу душу. Здавалося, що привиділися і вепр, і коза, але ж раптом у сінях коза мекнула пронизливо і рохкав вепр, даючи знати про себе, і півень кукурікнув жаским голосом, накликаючи біду. Ух, таки привиділося, бо на всяку чортівню сподівайся в такі ночі. «Сидіти!» – гаркнув раптом міліціонер, затримуючись на порозі. «Ані руш ногою з хати, скоро навідаємося про твою душу». І міліціонер зник. Справжній чи ряджений, як тут угадаєш?
Дивився і очам своїм не вірив. Коляда подалася, а вовк із сіней повернувся до хати. І ікла шкірить у недобрій усмішці, хвоста витягнув трубою, наче скочити збирається. «Та ви чого, хлопці?» – озивається Неїжборщ. «А ти чого?» Вовк неквапно усівся на ослоні коло дверей, блимаючи недобрими очима, у гострих зіницях яких наче морозець іскрився. «Ось давай краще по чарці вип'ємо. Народ веселиться, народ колядує, а ми от...» Оскільки вовк не розімкнув щелеп, хазяїн тремтячою рукою налив у склянку горілки і острашливо ступив до столу. Вовк, либонь, удався мастак до оковитої, бо склянку взяв не вагаючись і вилив у пельку одним духом. «Бач, і служба п'є», – ледь відтанув душею Неїжборщ. «Але ж здоровий, такого не візьмеш голими руками, такого й дручком не вполюєш». І він із болем у грудях метнув зором по кутках, чи немає на похваті якогось замашного та важкого. «Ну, попався», – зловтішно примружився вовк. «Ми б і не теє, але ж написали на тебе, впізнали. Кажуть, і фотографія є, з Хорстом обіймаєшся. Тільки давай без коників, щоб я тебе не уколошкав, бо ти нам живий потрібен, аби судити привселюдно, аби за всі злочини заплатив сповна». По вулиці, щось вигукуючи, сунула коляда. От якби знову зайшли до хати, під їхній гамір і гвалт я б щось придумав у своїй хаті. Коляда віддалилася, Неїжборщ раптом затремтів дрібним дрожем, що мурахами сипався по спині. Ех, і наколядувала коляда, гірка горілка для чоловіка. Ноги саме підігнулися, і Неїжборщ осів на тапчан, заплющившись, очікуючи на лиху свою долю, від якої вже не відкрутишся, хоч до нинішнього дня вдавалося. Та невже настала його судна хвилина, в яку вже й вірити перестав? Раз докопалися до Хорста – все. І за Леонове правда, і за В'язове, і за Залазну. Гуляли добре, так ніколи потім не гулялося. Знають, а не все. Жінка ж його не своєю смертю померла, а звів зі світу, бо не тільки догадувалася за каральний загін, а від нього сама чула. Розхвастався дурень у п'яному чаду. Мусив звести зі світу, струїв, як руду мишу. Сама винувата. Бідна розумом, а багата розумом хіба погроджувала б своєму чоловікові. Мовчала б разом із чоловіком. Тепер мовчи на тому світі. Невже край? Хто видав? Та чимало таких, що могли видати, хто бачив, хто порятувався, бо не всіх же вигубити вдалося. Косили та не викосили на свою погибель. Голова гула, як дзвіниця. Розплющився. Вовк сидів на ослоні і спав, звісивши кучмату морду на плече. Боячись дихнути, остерігаючись скрипнути тапчаном, Неїжборщ зводився так повільно, мов би все своє життя зараз піднімав. А залізна тягота минулого обривалася донизу. Ще не відаючи, що збирається чинити, вийшов до сусідньої темної кімнати, тут налапав на вішаку шапку і кухвайку, зодягнувся і вже з цієї кімничини ступив у сіни. Завмер, прислухаючись до всіх шерехів, чатуючи на колядника вовка, який кожної миті може прокинутись. Хата німувала, наче й вовк за стіною здох у вісні. Затамувавши дихання, скрадаючись навшпиньки в сінячній темряві, обачно відчинив двері, у паркому відчаї, поринаючи очима в глухе сяйво місячної зимової ночі. Від воріт тихими тінями ступали якісь постаті,
і якби не поскрипував під ногами сніжок, то справді здавалися б тінями. Неїжборщ завагався, оглядаючись у тіні, і тут вони злагоджено заспівали. Ходить-походить місяць по небу, кличе-покличе зорю до себе. Душа отерпла від співу. Неїжборщ метнувся за хатній причілок, грузнучи в снігу. Ззаду колядка гримнула голосніше. Ходімо з нами гуляти, колядувати. І глухо, сапаючи, бо повітря застрявало в горлі, опікало піднебіддя, Неїжборщ важкими чоботиськами скородив сніг на городі, вже перебіг садок, уже в поле вискочив, а ззаду ледь долинало. Ми підемо до пана господаря, а пан господар в кінці стола сидить. Глибокий сніг хапав за ноги, поле його тримало, повітря вставало стіною, а весь час доводилося переборювати їхню вперту силу. Якби ж не зима, билося у голові, скрізь знайшов би криївку і захисток, за кожним кущиком порятунок, а світ широкий, загубився б у світі, як от досі губився. А вже ж загубився б від переслідувачів, а не від себе, бо скрізь самі собою, а більше нікого й не треба. Нема чого дорожчого. А ще зима навалилася лютим ворогом, хапає, б'є в груди. Тут від зими спробуй утечи, коли в полі, як на долоні, коли б'єшся мухою під чорним небом, не годен полетіти вільно. Товчучи чоботиськами сипкий сніг, обернувся назад. Від села за ним щось посувалося. І знову страх ударив у голову, примусив бігти. Поле спадисто стелилося до річки, закутаної в заметену снігом кригу. От би хоч до річки дістатися, а вже за річкою ліс. У лісі чи сховався б, чи добрячу палючу виламав там у лісі. У туплі старого явора я зброю маю приховану. Але де ще той ліс, де ще той явір, де ще та зброя? Спробуй, візьми її в руки. Збігаючи пологим схилом, грузнучи, спотикаючись, такий вірив у чудо, а коли ноги ступили на кригу, на запорошену твердь, йому додалося сили. Тепер і лісок на тому березі поближчав. Лісок стояв тихо та сумирно, обіцяючи захисток, і з ліска наче повівали струми гіркої надії, що пекла в грудях. І він уже навіть бачив дупло в старому яворі, хоча де ще той явір. Обернувся, чи близько погоня, і цієї миті замерзла річка шугонула вгору. Береги також шугонули вгору, небо з місяцем перевернулося угорі, крижана вода в ополонці, до якої вскочив, раптово обняла тіло м'якими обіймами, такими хлюпотливими, податливими обіймами, аж спершу не повірилося у їхню справжність. Смикнувся, хапаючись пальцями за зазубні криги, намагаючись вирватися з ополонки, та скалчасті зазубні, лиш покриваючись під нігтями, пучки пальців легко сповзли у воду. Зіпаючи, хропучи, мало не зі шкіри своєї вилазячись, спробував навалитися плечем на кригу, допомагаючи руками. Та плече зірвалося з криги. Пальці знову спорснули, бо набряклий водою одяг поважчав і тягнув донизу чоботи, набравши води, кайданами тягли на дно. Холод подущав і тепер сковував тіло, як найлютіший, найневблаганніший хижак, який же не випустить свою здобич, бо чатував на неї не першу ніч. Потьмарюючись розум, не маючи бажання стати здобиччю цього хижака, з його м'якими, плоскітливими обіймами, знову судорожно смикнувся в ополонці сліпим нелюдським зусиллям. Здавалося, уже мало грудьми на кригу не вивалився, та хижак, до якого трапив,
лиш на одну оманливу мить послабив обійми, а вже наступної миті обійми подущали, охоплене розпачем тіло знову опало в річку, що текла і під кригою, і вже йому, охлялому, почулася річкова течія, що зносила ноги, затягуючи їх углиб під кригу, за яку марно хапався, ранячи руки та закров'янивши саднами обличчя. І як досі під час утечі хапалося за нього поле, сніг, зима, повітря, так тепер за нього хапалася річка, долаючи течією води і крижаним холодом. І коли на березі виринули сани, збігши з поля, іскрами надії замерехтіло в голові, забулося спершу, що в санях погоня, яка переслідує від села, вже наспіла. Тепер від цієї погоні в річці не сховаєшся, замерзаючи, дубіючи тілом, кощавіючи думками, скляними очима дивився, як сани шурхотять полозами прямісінько на ополонку, як цвіркаючи парою з ніздрів, коні вигинають дугами шиї і наближаються якось зловісно похмуро, наче предвісники бурі. Погоня спинилася неподалік ополонки, коні хропіли, війнуло теплою парою та духом вівсяної соломи. З саней сплигнуло 2 білки, зовсім невеличкі, і застигли в поривчасто оторопілих позах, дивлячись на ополонку. «Чого ж ви поспинялися? Ідіть ближче. Руки мої скуті, не можу вас нічим дістати, а зброя моя в лісі, в дуплі старого явора. Та йдіть ближче, білки руді. Затягну вас під кригу, коли мене топитимуть в ополонці. Під кригою хоч трохи погрієте мене. Ходіть ближче, ходіть. І ти, вовче, слідком за білками. Тільки прокинувся, збудила коляда. А пан господар в кінці стола сидять, 3 кубка держать. А якби не збудила коляда? Ох, вовче, не вскочив би я в ополонку. А так, рятуючи топи, все одно. Душу я свою згубив, життя також. А молодий учитель Антон Весна тут таки зі своєю школярською колядою. І старий Павло Дишкант, оце вже кінець. Коли сам не потонув, то потоплять. Бо хіба вчителі чогось у школі вчать дітей? Еге, вчать, як під кригу пускати. А вовка й учити не треба. Ох, не дістану вас ні руками, ні зубами. Раптом світло в хаті погасло, наче не стало доброї душі цієї господи. Відлетіла душа на небеса, і тітонька Анна Піхота спершу ніяк не могла звикнути до темряви. Вглядалася перед собою, але нічого не бачили її старечі очі, окрім мороку. А вже ж, якби дивилася дівоцькими очима, як колись у дівоцтві, то ще б у непрогляднішій млі побачила всяку всячину кругом. Такий чіпкий зір мала в дівоцтві. Де її очі, де її зір? І є, і нема, вже більше нема, аніж є. Дедалі мла наче розступилася, чи не від снігу, що навіяло, накрутило на обісті на всенькому селі. Та й від місяця, що кучерявився над селом, що жовтаве молозиво сяйво цідив надоли, розвиднілося у 4 стінах ледь-ледь, так само трохи розвиднілося в очах тітоньки Анни Піхоти. Тепер бачила всяке хатнє начиння, що не мовчало на диво, що озивалося до господині, малозбагненною своєю значущістю, і тітонька Анна Піхота прислухалася до хати, і хата прислухалася до неї. Очі тітоньки Анни Піхоти бачили все краще, і цими очима побачила вона тих, що колись заходили до хати, кого хата берегла в своїй пам'яті, а зараз вони повернулися із минулого в день сьогоднішній. Федір прийшов, чоловік її, котрого також забрала війна. А вже ж, Федір не загинув у танку, як про те їй писали.
і вона ніколи не вірила, що чоловіка вбито. Він десь був, десь барився поміж людей в іншому, чужому житті, а тепер ось нарешті повернувся з війни. В обсмаленій гімнастерці, в червонозоряній пілотці прийшов до хати не голіруч, а з ремішком, з якого достав біля порога, а сам із солдатським казанком сів до столу. Видно, так зголоднів на війні, що їв із казанка, присьорбуючи, опікаючись, бо й страва ще не охолола від похідної кухні, а вона дивилася на бувалого свого Федора, і серце заходилося від радості, що вернувся до хати. Слідом за Федором увійшов брат Микола. Розсипчастий чуб хмарився на голові, і з його ляних пасем бризкали синім цвітом очі, до того розбишацькі веселі очі, що бійся їх, мов вогню. Брат колись грав на гармошці на їхньому з Федором весіллі. З тією гармошкою і мобілізувався, з нею і повернувся через багато літ, через море океан часу. Вона вірила, що не вбито його в солончакових сальських степах, і, може, цією вірою аж нині вичаровувала брата з відшумілого минулого. Дядько Сава на двох ногах прийшов, а казали, що одірвало йому двоє ніг. Та як же такому танцюристові могло відірвати аж двоє ніг? Казали неправду. Ось він аж навприсядки котиться до столу на двох ногах, що летять поперед дядька Сави. Ось він усідається поміж Федором, що й досі їсть із бездонного солдатського казанка, та братом Миколою. І не встигла до пуття тітонька Анна Піхота налюбуватися на довгожданну рідню, що цього вечора завітала в гості, як до хати плавом поплив усякий люд, який колись навідувався до цієї хати, навідувався у війну та після війни, коли хата зустрічала в добру чи в лиху годину, кого поїла холодною краничною водою чи годувала куснем хліба. Тітонька Анна Піхота деякі обличчя впізнавала, деяких облич не впізнавала, бо не все ж і пам'яталося, але всім гостям раділа, що почули її клич, що не оминули її хати. А гостей набивалося все більше і більше. Гості товпилися, не вміщалися у тісній та добрій хаті, і через поріг набивалися інші. Цілий квітник облич, що жив і промінився буйноквітом гарячих очей. Гості вже товпилися у сінях, товпилися на дворі. Хор голосів дзвенів, наче пташиний оркестр. Уже й стіл спорожнів від наїдків та напоїв. Лиш вистачило її рідному Федору їсти з того солдатського казанка. І тоді тітонька Анна Піхота з гірклою душею пожаліла, що не постаралася для всіх гостей, що зостануться ненапоєні і ненагодовані. Заплакала, заплющивши очі, і плакала довго, а коли розплющилася, то в хаті вже знову горіло електричне світло. Нікогісінького з гостей не було. Всі порозходилися. І тоді хазяйка злякалася і заплакала ще гіркіше, що не зуміла догодити всім тим, хто за багато років нарешті навідав її вдовану хату і привітав її, вдову безпросвітну, в зажуреній удованій хаті. З непритомного і задерев'янілого від крижаної води та від морозу поклали його на санки, а щоб і зовсім не задубів, то накрили своїм верхнім одягом. Малі руді білки боязко сиділи на шелесткій вівсяній соломі біля потопельника, який видавався неживим. Дебелий вовк правив кіньми, що вже й не страхопудилися звірини, яка тримала вішки і поганяла. Учитель на пенсії Павло Дишкант і його молодий колега Антон Весна за саньми грасували сніг,
щоб зогрітися від бігу, адже саме їхнім одягом і накрили виловленого з ополонки Демида Неїжборща. Зрештою, привезли не кудись, а в його ж таки хату. Постягували мокрі чоботи і хрупостку, зледенілу кухвайку, а тоді вже штани й сорочку, поіржавілу від бруду білизну. Гандрабате, жилаве тіло висадили на піч, у якій уже палахкотіли дрова. На печі добряче стали натирати горілкою, аж стареча шкіра порипувала. Нарешті досиняли, натерши, накрили всім, що трапилося під руку. Цілу гору лахів навалили, так що з-під гори лахів лиш чорнів сучкуватий ніс, а в ніздрях від дихання ледь ворушилося страпате волосся. Зовсім ухоркавшись, вовк із пересвистом сопів, а в очах його немов купавилася сива снігова поруша. Не без провини, позираючи на вчителів, озвався: «А більчатам уже пора час по хатах. Добре пощедрували». «Пощедрували», – згодилися білки, тупцяючи посеред хати і кидаючи меткі позирки на піч, і звідки вже чулося хропіння. «Водіть більчат до батьків», – попросив вовк учителів, аби їм по дорозі іще не трапилась якась пригода. «А як же тут?» – непевне запитав Антон Весна. «Я сам розведу їх», – вихопився Павло Дишкант. «Ми самі», – вигукнули руді білки. Ні, тільки з учителями», – суворо наказав вовк, і вже ласкавіше додав: «А вовка всі повинні слухатись, чи то більчата, чи то вчителі». Коли хата спорожніла, стомлений вовк поникав із кутка в куток і з понурою цікавістю заглянув на піч, а тоді вже охляло сів до столу, де ще стояла горілка та закуска. Йому звиклому, як до небезпек, так і до веселого життя, після нинішніх пригод зоставалося тільки налити і випити, аби хоч трохи присадити нервовий дріж, гострий азарт, яким й досі нуртувало єство. Знаючи, що його за шерстю не погладять за самовольні дії, які скидалися на вертеп, на балаган, водночас він був упевнений, що не погладять і проти шерсті. Гаразд, опинившись у рідному селі, встряв до коляди. Гаразд, володіючи достовірною інформацією, що потрапила випадково, спільно з колядою, яка й не здогадувалася, замислив затримати особливо небезпечного військового злочинця. На жаль, обійшлося не без несподіванок, але ж хижак не вислизнув із вертепної пастки. Хижак зіграв відведену йому роль у феєричному балагані. Відсипається на печі, хай відсипається. Зле коли не очуняє, коли після отакої різдвяної купелі віддасть чорну свою душу бісівському кодлу, хай би дочекався скорого суду та справедливої кари, хай би люди прокляли його звіряче життя і його звірячі вчинки. Хо-хо, матиме тепер що розказувати про коляду, і додумалися в селі відродити давній народний звичай, коли щедруються, колядуються, коли доброму господареві бажається доброго здоров'я, а лихому хай уп'ється смертельного хмільного трунку, якого зготував для інших. Відтерпнувши єством, сірий вовк умостився за столом так, щоб не опускати погляду з печі. Кривою вдоволеною усмішкою засмітився його понурий вид. Вовк переслухався до звуків, що долинали з вулиці, і чекав на ранок, на допомогу, аби впольованого хижака доставити туди, куди слід. Повільно отямлюючись, болісно розвиднюючись свідомістю, Демид Жборщ відчував, як із нього виходить мороз. Колючі голки шпигали тіло, цілі рої морозних голок
дригоніли не тільки в шкірі, а й у всьому нутрі. Пекучі голки танцювали в голові, пронизуючи свідомість. І спершу був не годен ворухнути рукою, бо морозні голки їддю їли пучки пальців, пальці, долоні, зап'ястя. Та дедалі от того знетямлюючого роїння меншало. Морозні голки самі вилущувалися з тіла. Поворушив руками й ногами, згадуючи, що сталося цієї ночі, і нарешті впізнаючи піч у своїй хаті. Потім, повернувши голову, зустрівся з вовчою усмішкою. Вовк, підперши волохатими лапами довгасту морду, спав за столом, ошкірившись у кривій, вдоволеній усмішці. Роями морозних шпильок аж задзвеніла голова, і груди задзвеніли, і ноги, гаряча хвиля, за гарячою хвилею мороз виходив із тіла, а свідомість і зовсім розвиднілася. У свідомості яскраво постала і найстрашніша коляда, і як утікав із хати, і ополонка, і смертельні обійми крижаної річки, з якої сам би вже не порятувався, а порятувала погоня на санях, аби покарати ще й тяжчою карою. Вовк, чатуючи навіть у вісні, хижо всміхався. Гнів і ненависть швидко повертали сили. Визволившись із-під купи лахміття, тремтячою рукою в запішку намацав баняк і, боячись брязнути, в баняку налапав залізний товкач. У баняку про всяк випадок валявся всякий металевий брухт, який на господарстві колись та знадобиться, проте пальці з радістю зімкнулися на опуклому товкачеві. Обачно вийняв із баняка і приклав до вуст, які затремтіли на товкачі в тремтячому поцілунку. Звівся на лікті, що зрадливо задригоніли в розпашілій жорстокій черені. Важкі ноги ледь-ледь опустив із печі. Ноги дістали до лежанки. Передихнувши, карячкувато зліз із лежанки і, пандруючи вовка, почапав босими ногами до столу. Його манила крива вдоловлена усмішка на вовчій морді. Він, страх як боявся тієї усмішки, боявся, що усмішка вмить погасне, що усмішка зникне зляканим соняшним зайчиком. Усмішка зосталася і після того, як димитний жборщ наніс удар залізним товкачем по вовчій голові. Гостро сапнувши, заточуючись, бо ноги підкошувалися, ударив удруге і втретє. У вовчій голові щось хряснуло, голова під ударами то в один бік метнулася, то в другий. І тут вовк, хапаючись лапами за стіл, надсилу почав зводитись над столом, скинувши полумисок, шурхнув на долівку, перевернулася пляшка зі скляним дзвоном, та від іще одного оглушливого удару залізним товкачем вовк заточився, впав на стіл, а потім зі столу важко став сповзати донизу, вже без усмішки, що сконала на спотвореному виду. Зодягнувся димитний жборщ так проворно, мов би намагався вискочити з вогню та ринутися в полум'я. А що руки мало слухалися, а що ноги підгиналися, а що голова сіпалася, то скидався на вітряка з обламаними крилами, які ніяк не можуть уповні схопити пружного живильного вітру. Зрештою, впугавшись у манаття, здогадався випити склянку горілки, щоб погамувати дріж у тілі, щоб геть видмухати з себе оті морозні шпильки, які й досі роїлися під шкірою. За комином намацав грубу пачку грошей і сховав за пазуху. З-під піччя, відсунувши цеглину в стіні, дістав запаяну бляшанку, важку, мов каменюка. В бляшанці торохнули коштовні персні, царські золоті монети, коштовні жіночі прикраси.
Дещо приберіг із війни, дещо прикупив чи виміняв після війни, бо ж немарно чимало останніх років працював лавошником у сільській крамниці. Еге ж, сьогодні працюєш, сьогодні при статках, треба готуватися до завтрашнього дня. Отож готувався розсудливо, діловито, бо вдався не в тих, що, знай, розтринькують здобуту копійку, живуть лиш днем сьогоднішнім. Із-за другої, відсунутої в підпіччі цеглини, дістав перев'язану тасьмою купу всіляких документів. Ці документи також збиралися за багато років, було тут кілька довідок на чуже ім'я, був і на чуже ім'я паспорт, до якого вклеїв свій фотознімок. Тепер уже власний паспорт не знадобиться, хай хоч 100 років шукають за тим паспортом Демида не їж борща, бо з цієї ночі він уже Демид не їж борщ не існує, а він Григорій Оникійович Палепух. Кінець другої доріжки, другої касети. Для подальшого прослуховування змініть положення перемикача доріжок. Коли по правді, то до нинішньої ночі в цьому селі він був ніяким не Демидом, не їж борщем, тільки числився так за чужим паспортом. Але кому яке діло до того, ким він числився колись? На віку шкуру доводилося міняти часто, а коли вже шкуру вміло міняв, то якийсь папірець поміняти тьху та й годі. «Сядемо перед дорогою», – мовив сам до себе. «Сядемо, як велить народний звичай». І, сівши до столу, копнув ногою непорушного вовка, що сірою шерстю виднів із-за скатертини. Причулося, чи й справді пролунав стогін. «Царство тобі небесне», – проказав, нахилившись, випивши ще горілки, геть виганяючи мороз із тіла, що наливалося збудливим теплом. Накидавши в стару полотняну торбу хліба, ковбаси і сала, встромивши пляшку самогону, якусь мить стояв серед хати, роздумуючи, роззираючись по стінах та кутках. І враз усміх визміївся на його сизо-пліснявих губах, і очі подикішали від нелюдської радості. Взявши на комені сірники, спершу запалив на печі оте лахміття, в якому його сьогодні відігрівали, повертаючи до життя. Другим сірником проміж жаристу дучку в подушці на ліжку, і подушка дихнула тонким струменем диму. Третім сірником підпалив скатерку на столі, під яким скоцюрбилося вовче тіло. Там і сям, осяяна язичками полум'я, хата немов із середини засміялася миготливим усміхом. А він іще не квапився на двір, стояв у спалахах вогню, наче хотів упевнитись, що вогонь не погасне. В сінях не втримався, щоб не підпалити купу порожніх мішків у кутку, а цих магазинних мішків назбиралося багато, і вони зачадили ядушливим димом, і прудкі золоті миші побігли по мішках, наче справжні, застрибали у веселому танці, сподіваючись на щедру поживу. Горив все ясним огнем. Ступивши на подвір'я, зовсім не боявся, що о цій порі несподівано трапиться йому коляда. Як ота коляда, що вже теньки трапилася, що розбудила сонного вовка. Пізня пора, де тій коляди взятися, коли всі сплять? А якби навіть і трапилося кілька запізнілих колядників, то вовка їм не розбудити. Місяць уже сховався, сніги, здавалося, увібрали в себе його сяйво, тому й блимали великими, глухими позирками. Село заснуло, ніде не світилося жодне вікно, хоч би собака озвався з просоння. Тишу порушувало тільки зітхання, порипування сипкого снігу під ногами. Світилось лиш у вікнах його хати, з кожною хвилиною світилося начебто все яскравіше, та раптом вікна поймалися темрявою, в якій зблискували язики вужі, вириваючись із темряви. А потім язики вужів вмить гинули
у вибусі полум'я, яке хутко вмирало. Знову билися язики вужі. Хотілося стати й дивитися, як горітиме хата, як на пожежу збиратимуться налякані сусіди, насамперед глухий Микита, ген його вікна сліпі за тином. Хай би кинувся гасити, хай би всі гасили, дуріючи від пожежі, бо від пожежі всі завжди дуріють. А він стояв би осторонь, під захистом ночі і глузував би з глухого Микити, з усіх глузував би. Адже думатимуть, що й він згорів у вогні, жалітимуть, співчуватимуть. Може, хтось кинеться і в полум'я, щоб порятувати. Ох і порадів би на своїй пожежі, зловтішаючись із чужого, не зі свого горя. Пора квапитись, бо вогонь ось-ось уже вирветься на волю, спалахне ззовні, вже скоро збігатимуться на пожежу. Хай думають, що він згорів у хаті, хай співчувають. Ха-ха, а в нього своя дорога, яку ще треба здолати, своє життя, яке він проживе сам за себе так, як хоче. Старий Созон-Корзун горлиць лежав на дивані, під лисою головою подушка, ніс загострений, здетенілі очі світяться прибляклою синявою. Неспокійні руки з розчепіреними пальцями то по грудях плавають туди-сюди, наче дві птиці, що запаморочилися, а то злітають над грудьми в глухому розпачі, мов би хочуть зловити щось, опанувати прагнуть чимось і негодні. «Вчора їздив у Дубно, де ти народився», – каже до сина Валерія. Валерій Созонович о цій пізній порі спільно з журналістом і досі ведуть бесіду зі старим. Уже б закінчили, бо пора спати. В сусідній кімнаті давно поснули жінка та діти, проте батько так розбалакався, так багато нарозказував і ще розказує про війну, про бойових побратимів, що слухав би, не переслухав би, що жаль відривати від блокнота журналіста, який не стомлюється записувати. Почувши про вчорашню поїздку в Дубно, син зводить брови на перенісі, досадливо, жалісливо зиркає на батька, нагадує. Про Дубно потім. Значить, у ваш винищувач влучив розривний німецький снаряд, а ваша чайка якимсь дивом уціліла, хоч і пошкоджена, а не впала на землю. І тут, як тут, Ме-110 лаштується до вашого літака, і мордатий німецький льотчик у синій пілоті усміхається, тішиться, що вже вам не літати, що відліталися. Ти не віриш, по-дитячому ображається батько, і голос його тремтить від образи. Досі був бадьорий, а це стомився. Навіть пальцем тицнув униз, мовляв, здавайся, а в задній кабіні в нього кулеметник, і той уже розвертає кулемет у мій бік. Я ж тобі вже розказував, ти знаєш, то чого пристаєш? Батьку, ти ж бо розказуєш журналістові. Ти розкажи краще, гнівається без видимої причини старий. Батьку, ти ж учасник, ти свідок, каже син, аби якось укоськати хворого батька. А я не воював, тільки наслухався від тебе. Отож бо й воно, лагіднішає старий Корзун. А в мене, значить, ні патрона, значить, я сектор газу раз, ручку керування раз, і своїм літаком по мессеру, по крилу. Повернувши голову на подушці, безхмарним дитячим поглядом намагається зустрітися з очима, схованими за темними окулярами. А з ним я потім зустрівся в медсанбаті. З ким? Не відривається журналіст від блокнота. З німцем, що показував мені пальцем донизу. Він мав 2 залізних хрести. А як ви з ним зустрілись? У санбаті його носилки поставили біля моїх. Значить, збили месера? Він мене впізнав і заплющився. Залізні хрести мав за Європу, а на нашій землі ніякого не заслужив, бо на березовий не розжився, поталанило.
Старий Корзун лежить горлиць, руки ворушаться на грудях, наче прагне віднайти щось, і все марно. Чуєш, Валерію, так я вчора їздив у Дубно, де ти народився. Син, якому близько 50, який зовнішністю не відрізняється від батька, вибачливо поглядає на журналіста. Мовляв, послухаємо батькову балачку, ви вже даруйте. Як же ви їздили, тату, питає. А як? Біля сільради сів на попутний автобус. А далі? В Калинівці сів на поїзд. А потім на поїзді дістався до Дубна, і маму твою бачив, ходили з мамою до фортеці. Вчора їздили, тату? Вчора. Валерій Созонович гірко-тужливо дивиться на старого, так само гірко-тужливо дивиться на журналіста, з яким ой як далеко засиділися за північ. Мовляв, дитиніє розумом батько, забалакується. Ось щойно мав ясну свідомість, яка чіпко тримала всі бойові епізоди, а за коротку мить – затьмарення. А вже ж ні в яке Дубно вчора не їздив, бо вже другий рік прикутий до ліжка. Ото хіба що зводять його попід руки і чи до столу снідати, обідати, вечеряти ведуть, чи на двір, аби подихав повітрям і подивився на світ. І де б іще ті немочі старечі в його віці бурлакувати за 3-9 земель, якби не поранені на фронті, якби не недуги іще з часів війни. Хтось лунко тарабанить у шибку, Валерій Созонович хилиться до вікна, силкуючись упізнати прилипле до мережаного морозом скла розпливчате обличчя, проте не впізнає і квапиться на двір. Хутко повертається, вони з журналістом метушливо зодягаються, а старий батько нічого не втямить із тієї метушні. Гарячкового поквапу, бо куди ж це треба опівночі бігти, коли всі люди сплять? Зоставшись сам у спорожнілій кімнаті, він і далі творить руками на грудях якісь невпинні судомні рухи, наче снує нутки. Каже, в'яже невидиму мережу, наче виворожує з небуття щось тільки йому знане. Зрештою, скоро засинає, і ввісні йому ввижається, мариться, що знову біля сільради сідає в автобус, який має повезти на вокзал. А з вокзалу на поїзді подасться в Дубно, свою ще довоєнну військову молодість. Туди, в Дубно, востаннє і справді їздив 5 років тому, ще при здоров'ї будучи. Хата догоряла, ніхто не гасив, бо гурт людей зібрався пізно, коли хата вже оберталася на купу жаристих головешок. Та й чи порятуєш відром другим в один те, чого вже нема, що пішло з вогнем та з димом. О цій пізній порі, коли ще й не бралося до ранку, гурт людей, розтягнувшись вервечкою, нагадував темний, жалобний вінок, в якому барвиться в'юниця золотаво-димна квітка вогню. Тітонька Анна Піхота, страждаючи на безсоння, встигла на пожежу поміж перших, бо у нас скрізь поспівала. Підходячи до купки похмурих людей, запитувала. «Ви не бачили осавулків?» «Яких осавулків?» – питали в неї. «Гаврила та Катрю, молодожонів». «Ні, не бачили». Більше запечалена тим, що на пожежі немає осавулків, ніж самою пожежею, тітонька Анна Піхота човгала в валянках по снігу до іншої купки людей. «Ви осавулків не бачили?» «Та нащо вам ті осавулки?» «Ой, не питайте». Голова колгоспу Валерій Созонович Корзун, запаливши вже другу цигарку, наче йому бракувало вогню та диму на пожежі, намагався допитатися у глухого Микити. «Чого загорілося? Як загорілося?» «Сплю я на тапчані», – кричав на все пожарисько глухий Микита, «а баба стусає вбік. Ну, думаю, чого ти, вражо сило, сіпаєш, тільки ж позасинали недавно. Пізно обляглися, а ти стусаєш личину.
Та чого загорілося, питаю? Гнівався голова колгоспу, аж пухкі щоки тремтіли. Розплющився, а у вікні так, наче місяць опустився на землю. За садком лежить, можна рукою подати до місяця. Горить, кричить моя баба і хреститься, наче хресним знаменням борониться. Що горить, бабо, питаю. А не їж борщ горить, кричить моя баба. Та вже сьогодні горів раз, кажу до баби, а це другий раз горить, каже бабі. А чого загорілося, питаю. А чого не їж борщ горить, питаю у баби. А я знаю, чого не їж борщ горить, каже баба. Либонь, підпалив хтось, раз горить. А магазин учора від його рук згорів, це точно. Ото розігрівав замка на дверях і спалив. Узяв квача з моїх рук і спалив. А чого хата загорілася, питаю. Ви сусіда, ви найближче, може, чули чи бачили? Не чув і не бачив, кричав глухий Микита. А сам я не палив, не подумай, чого мені чужу хату палити? Баба моя посвідчить, що спав я на тапчані. Ген, у темряві чорніла руїна, що зосталася від лавки, в якій довгі роки торгував димитний борщ, а перед очима дотлювала хата, в якій жив лавошник. Де він? Мабуть, заснувши, загинув мученицькою смертю в полум'ї. Не встиг порятуватися. Якась таємниця крилася за вчорашньою і сьогоднішньою пожежею. Тільки яка? З'ясується, все з'ясується. Люди не розходилися, оглядаючись у дотліваючу хату, наче з диму чаду нарешті вийде цілий неушкоджений димитний борщ, і хоч трохи розсунеться завіса над таємницею. Проте димитний борщ із вогню диму не появлявся. Молодий журналіст, спершись плечем на стовбур яблуні, заворожено дивився на руїну, що дотлівала. Про війну знав лише з книжок та кінофільмів, із розповідей очевидців, і раптом йому в душу війнуло справжнім жахом небачених плюндрувань. Намагався уявити, як могли отак згоріти цілі села, великі міста, і чомусь не міг. Переводив погляд на нічне село і не міг примусити себе побачити хати й садки спаленими. В уяві ці хати й садки чомусь не згоряли, зоставалися незнищеними. З вулиці зарипів сніг, підійшов на пожежу і вчитель Павло Дишкант. Хоч і знав, що запізно, а прийшов. Невже якась коляда наколядувала, запитав. Коляда, кажете? Аж стріпнувся голова колгоспу. Ох, і колядували ж. Міліція розбереться. А де хазяїн? Міліція розбереться. Я сьогодні заходив до цієї хати разом із колядою, озвався журналіст. Бачив таке, що й не втямлю досі, правда чи вигадка, вертеп і не вертеп. Значить, ви бачили? Здивувався голова колгоспу. Поміж нашої коляди був і міліціонер, і ще якісь дивні люди. Міліціонер? І ведмідь, і вовк. Здається, міліціонер подався до району, дуже квапився. Тут і щедрували, і судили, і записували, і щедрівку, і розмову. І журналіст щось шепнув на вухо голові колгоспу. Та невже? Сахнувся той. І скоржавів на лиці голова колгоспу, упав плечима. Горблячись, причовгала до них тітонька Анна Піхота, оглядаючись пильно в старого учителя, наче впізнавала і не впізнавала. Павле, ти осавулків не бачив? Не бачив, Аню. Тітонька Анна Піхота тужливо заломила руки. Господи, ніхто не бачив осавулків. Скільки ж це їх не видно, людоньки? Значить, неладно щось, коли на пожежу не прийшли. Господи, не доведи до лиха та біди. Тут уже нічим не зарадите. Вогонь усе злизав.
Як ви собі хочете, а я до осавулків. Ходімо всі до осавулків. І ще ж молоді, ще в світі не нажилися. І почовгала з обійстя. Слідом посунуло ще кілька постатей, начебто й вони занепокоїлися молодожонами осавулками. Журналіст підійшов до похнюпленого сивоусого дешканта. «Попросити вас хочу, аби провели мене по вулицях своїх братів, і по вулиці від Луки, і по вулиці від Сави, і по вулиці від Івана. Хочу пройтись цими вулицями саме з вами, розумієте? І до голови колгоспу. Валерію Созоновичу, ви ж бо збиралися телефонувати до району?» Голоси якісь плюсклі, порожні, наче й голоси вигоріли на пожежі. Від опаленого попелу сніг посірів, і на посірілому снігу сліди від ніг здавалися глибшими, ніж на чистому. І дерева на обійсті по-сирітськи хнюпилися, немов журилися за хатою, що так несподівано сконала в корчах вогню, що розтанула димом. Раптом зовсім близько почувся спів. Усі, хто ще не розійшовся, встрепенулися, вглядаючись у вулицю. Скоро з вулиці вигулькнула вивалена в снігу постать. «А нам, братці, по пиріжечку, а старим бабам паляниці, щоб плодились бики й телиці, барани і ягниці». Скоро до гурту підійшов Семен Гуменний, що, видать, тільки зараз повертався з гостей. Навіть у темряві світилися рум'янці, схожі на відблиски вогню. «Куди мене занесло?» – пробелькотав неслухняним язиком, не впізнаючи чужого сплюндрованого обійстя. «Чого тут позбиралися?» Похитуючись, обійшов довкола димної руїни, яка ще там і сям зблискувала золотими очима пломінців. «Це ви так поколядували, братці?» Семен Гуменний засміявся хрипким, дурнуватим сміхом людини, який припав до вподоби такий от жарт. «А де неїш борщ?» – запитав. Йому ніхто не відповів. Понуро стало розходитися з пожежі, і Семен Гуменний, ледь тримаючись на п'яних ногах, також подався у вулицю, вигукуючи в темряву. «А я знаю, що він вдома. Сидить же він кінець стола, а на йому шуба люба, а на шубі поясочок, а на поясочку калиточка, а в тій калиточці 7 шеляжечків». Борсаючись у снігу, брів через поле, позирав на небо, чи не світлішає, бо боявся світанку. Небо нависало темною повстю, що обібралася реп'яхами колючих зірок. На світанок іще не бралося. Глухішу пору важко й придумати. Єство дзвеніло радістю, у скронях шугала кров, била шумливими хвилями. Раз і вдруге озирнувся на село, що буваніло за спиною, зовсім неподалік. Село мовчало, навіть валування собак не чулося, і ніхто не гнався навздогін, ніякої тобі коляди на санях, який ще, здається, зовсім недавно. А той вогонь, що тремтливо дригонів у селі, що бився скаліченою птахою у мороці ночі, марно намагаючись розірвати морок ночі на шматки, так дивно, так гостро обігрівав його тут, у пустельному полі, що хотілося закричати. Хотілося закричати з радості і водночас із якоїсь великої ненависті до цього світу. А може, навіть не з радості, не з ненависті, а з непередаваємої любові тужби до життя, що зловило смертельну пастку, з якої, здавалося, уже не було виходу, а з якої б уже ніхто не вирвався, та він таки вислизнув із тупких обіймів, обдираючи душу, калічачись тілом, а таки порятувався. У усяких бувальцях траплялося бувати ще під час війни, що після війни страх гнітив завжди.
Проте на віку ще не випадала така ніч, як сьогодні. Хижа ніч, ніч шуліка, що вже запустила пазурі в груди, збираючись убити і випити кров, а він таки визволився з пазурів, таки захистився. Перше ніж спускатися до яру, востаннє оглянувся на село, яке залишав назавжди. Побачив лише темну, зубчасту смугу околиці, за якою не прозиралася пожежа. Невже погасили? Та хто б це погасив уночі, коли всі сплять, коли тільки по-справжньому порозкошувати вогню? Якби його воля, спалив би не лише свою хату, а й усесеньке село спалив би, сплюндрував би, винищив би до ноги, не пожалівши ні старого, ні малого, бо хіба село не завинило перед ним, виживши із свого лона, мало не розтерзавши. Борсаючись у заметах, подеколи провалюючись до колін, а то й глибше поринаючи в снігах, долав спадистий схил яру. Найдужче зараз побоювався вскочити в заметене ямисько, з якого спробуй видарись, проте доля милувала, і скоро опинився в чагарниках на дні яру. Пройти отак навпростець чагарниками, і там стелиться траса. По трасі бігають туди-сюди машини, бігають удень і вночі. Десяток машин проскочить мимо, не захочуть шофери спинятися і підбирати пізнього подорожана, котрим невідомо яким побитом опинився на трасі глухої пори. Але ж 11-й шофер зупиниться, спокусившись карбованцем. Добереться до району, до Калинівки, а з Калинівки так само попутною машиною до області, до Вінниці. А з Вінниці хоч на поїзд, хоч на літак, хоч на автобус, гайда на 4 сторони світу, куди очі дивляться, куди колеса чи крила понесуть. Документи справні, гроші на такий-сякий є, а про людське око знайде якусь роботу, бо чого-чого, а роботи в державі не вбуває, хоч скільки біля неї мордуся. Яр повущав, чагарники погустішали. Прозора скляна тиша стояла під холодним склепінням неба. Всякої коляди надивився за своє життя, і сам колись у дитинстві колядував, але щоб отак, і заспівав, зашепелявив. І гірка горілка для чоловіка, вино зелено для жони його, медок-солодок для його діток. Ген стара груша, кострубатію чорною статурою поміж чагарів. За грушею зверни ліворуч і вибереться з яру, звідси до траси не так і далеко. У валянки набралося снігу, нагнувся, аби хоч трохи вигребти за халяв. Уже сидячи в машині, зніме валянки і геть повитрушує, а зараз хоч би трохи. І з-під лоба, блимнувши прямісінько перед собою, побачив велетенського сірого вовка, що приготувався до стрибка, що ось-ось уже мав скочити. Волосся заворушилося під шапкою, і знову все тіло аж закипіло гострими морозними шпильками. Та невже не порішив цього вовка важким залізним товкачем? Адже бив та бив, адже звалився під стіл? Та невже у вогні не згорів? Та невже з палаючої хати вискочив? Та що ж це за коляда така, що так наврипилася, що переслідує невідступно, що з ополонки дістала, що в яру знайшла? Шаснув рукою за пазуху, намацуючи бляшанку з коштовностями. І саме в цю мить велетенський вовк метнувся вперед. Захищаючись, ударив бляшанкою в груди розлюченого, голодного хижака, і косолапо заточився від його дужого наскоку. Від нанесеного удару кришка бляшанки відскочила, посипалися монети царського карбування, персні, прикраси, зуби, навиривані в жертв під час війни. Все це багатство сійнулося із дивовижною легкістю на сніг, розсипалося у кущах і, чуючи
незвичну порожнечу бляшанки, яку потайки любив виважувати в руці, і він кинув мимовільний, раптовий погляд на розгублене золото, що поцяткувало пухнастий сніг. І цієї миті ошалілий від близької такої доступної здобичі вовк, що вже давно не мав на зубах навіть задубілої від морозу пташини, знову ринувся вперед, ударивши твердими, пазюристими лапами в груди. Порожня, вже непотрібна бляшанка випала, і, скособочуючись під ударом, він упав, намагаючись руками відірвати від себе вовка, відтрутити ощерену і класту морду. Охоплений жахом і диким відчаєм, дуріючи від гострого вовчого духу, чмарячись свідомістю від смертельної близькості хижака, в конвульсивних руках корчився на снігу, мало не виючи від сліпої люті, і таки завив від люті нелюдським звірячим виттям, бо, пацнувши лапою, вовк видряпав око, світ погас наполовину, панічний відчай охопив бунтівне єство. Біль полоснув по горлу, і раптом не стало чим дихати. Повітря застрявало в роті, і він захарчав, ковтаючи кров і давлячись кров'ю. Вже не так відбиваючись від вовка, як судомно звиваючись, порпаючись руками в заюшеному кров'ю снігу, наче намагаючись позбирати там розгублені золоті коронки, монети царського карбування, жіночі прикраси. Тіло ще смикалося, і ноги сіпалися, і серце ще не зупинилося, женучи кров, що через рани витікала на сніг, що пахуча й тепла бризкала прямісінько в пащу голодному вовку, який з підвиванням, і з повискуванням, і з гарчанням снідав у яру о глухій порі, коли ще й не благословлялося на світ. Подеколи вовк відривався від жертви, поглядаючи то в один бік, то в другий, шерсть на загривку колющилася, наче побоювався, що хтось підніме в нього здобич. Проте ніч стояла тиха й лагідна. Лише зорі переморгувалися, проміняючи холодним, зеленкуватим світлом. І зима піднебесна, здавалося, нічим не загрожувала вовкові. Наситившись, вовк побіг собі через чагарники, але скоро спинився. Понюхавши повітря, облизався і та по своїх слідах повернувся назад. Обережливо, наче здобич могла ожити, наче здобич могла захищатись, вовк, ступаючи по сніговій кривавій мішанині, по розгубленому золоту, яке зовсім не будило в ньому кровожера, наблизився до чорної груші. Обачно обійшовши довкола здобичі, вовк обнюхав те, що темніло на снігу, проміняючи тепло, дурманячи запахами. Клацнув іклами на спотворене, безоке обличчя, на якому губи і ніс було обгризано, задер лапу. Опустивши лапу, завив на передранковій бліді зорі так, наче виттям своїм хотів сягнути до безжально далекого, безжально байдужого неба. Після уроків молодий учитель Антон Весна запрягає в сани застояних коней, і біля нього на подвір'ї крутяться школярики. Сіяють лопаті сніжинки, святково білі і підсвічені сонцем, здаються усміхненими. Діти, хто зі мною? Вони прожогом кидаються на сани, в жовту вівсяну солому, а що всі бажаючи не можуть поміститися, то стараються зіпхнути одне одного. Їдуть ті, хто вчора не їздив, наказує вчитель. Зрештою, смикає віжки, сани рушають зі шкільного подвір'я, а на санях немов погойдується великий сніпок польових квітів, бо хіба ж не схожі розпашіллі обличчя хлопців і дівчат на весняні розбуялі квіти. Лискучі полоски на два сріблясті голоси виспівують, витьовкують невпинну пісню, яка лине разом із саньми
і з дітьми, з бадьорими гнідими кіньми. Діти, заждіть, а я маю заскочити до Зіновія Клементійовича. Проте ждати в санях ніхто не хоче. Всім кортить заскочити до Зіновія Клементійовича, і школярики гамірливою зграйкою йдуть слідом за вчителем. До дерев'яного хліва, фарбованого в зелений колір, заходять обачно, а дехто зупиняється на порозі, цікаво заглядаючи всередину. Лелека зводиться в кутку, і чорно-білий, червонодзьобий переступає з лапи на лапу. «Доброго дня, Зіновію Клементійовичу!» – вітаються діти. Лелека, блискуючи намистинками очей, поглядає на них, як на своїх друзів, які не скривдять, не залишать у біді. Сам іде ближче до дітей, беручи з їхніх долоньок принесений для нього корм. «Не віддавайте лелеці все», – сміється вчитель. «Залиште щось і для лебедів. Ну, до вечора, Зіновію Клементійовичу, зустрінемося увечері». Дорогу на колгоспний пташник наїджено, дорога схожа на білотканний сувій полотна, що сяє поміж безлічі розстелених снігових сувоїв. Мерехтять і мерехтять усміхнені сніжинки, бо щедра зима не стомлюється дарувати і землі, і людям, і звірам, і птицям свої квіти, якими цвіте весь видимий простір. Над селом, над їхніми саньми, не дуже вже й високо в небі, гуркоче вертоліт. Чи не в цьому вертольоті летить Гнат Гуменний, що ото опускався прямісінько на городі у свого брата Семена? Летить над полями, ріками і лісами, вистежуючи з вишини браконьєрів, губителів живої природи, готовий з неба прийти на допомогу звірам, що потрапили в нещастя цієї сутужної зимової пори. Коні біжать легко, сани котяться зі співом. Школярики їдуть на колгоспний пташник у гості до порятованих із замерзлої річки лебедів, а молодий учитель Антон Весна, тримаючи вішки в руках, мугикає щедрівку. Ой у полі, при дорозі, там Василько сіно косить, коню носить. Ой їж, коню, ой пий, коню, буде тобі 3 дорозі, що перша до батечка, а друга до матінки, а третя до дівчини. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.